Починаємо? Вже можна. Так, дуже добре. Так, я всіх вітаю, шановні члени разової спеціалізованої вченої ради ДФ-02-022, шановні гості, шановний керівник і здобувач. Склад ради був затверджений в кількості 5 осіб. Відповідно до даних реєстраційної картки присутності, для проведення засідання у нас 5 членів Ради присутні. Третяк Юлія Вікторівна, голова спеціалізованої вченої ради ДФ-02-022, доктор архітектури, професор, завідувач кафедри дизайну Київського національного університету будівництва і архітектури. Кащенко Олександр Володимирович, рецензент, доктор технічних наук, професор, декан архітектурного факультету Київського національного університету будівництва і архітектури. Кравченко Ірина Леонідівна, рецензент, доктор архітектури, доцент, професор кафедри теорії архітектури Київського національного університету будівництва і архітектури. Абизов Вадим Авдіївич, опонент, доктор архітектури, професор, заслужений архітектор України, професор кафедри дизайну інтер'єру та меблів Київського національного університету технології та дизайну. Та Кюнцлі Романа Васильівна, опонент, доктор мистецтвознавства, доцент, виконуючий обов'язки професора кафедри архітектури Львівського національного університету природокористування, і Романа Васильівна у нас онлайн. Отже, кворум є. На порядку денному захист дисертації ВРС Марії Константинівною, поданої на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 02 «Культура і мистецтво» за спеціальністю 022 «Дизайн» на тему «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні». Дисертація виконана в Київському національному університеті будівництва і архітектури. Науковий керівник Олійник Олена Павлівна, доктор архітектури, доцент Київського національного університету будівництва і архітектури. Рецензенти. Доктор технічних наук, професор Кащенко Олександр Володимирович, декан архітектурного факультету Київського національного університету будівництва і архітектури. Доктор архітектури, доцент Кравченко Ірина Леонідівна, професор кафедри теорії архітектури Київського національного університету будівництва архітектури. Офіційні опоненти. Доктор архітектури, професор, заслужений архітектор України Абизов Вадим Аділійович, професор кафедри дизайну інтер'єру та меблів Київського національного університету технології та дизайну. Доктор мистецтвознавства, доцент Кюнцлі Романа Васильівна, ВО професора кафедри архітектури Львівського національного університету природокористування. Шановні члени Ради, в особистій справі Верес Марії Костянтинівні є всі необхідні документи, оформлені відповідно до вимог порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Загальні дані про здобувачку. Верес Марія Костянтинівна народилася 19 квітня 1994 року, громадянка України. У 2017 році закінчила Національний авіаційний університет та здобула професійну кваліфікацію магістр дизайну за спеціальністю 022 дизайн. Диплом магістра, номер дата видання присутня. З 2014 року і до цього часу займалася живописом, дизайном, приймала участь у виставках. В неї на її рахунку персональна виставка живопису в музеї видатних діячів української культури імені Михайла Старицького в 2017 році, яка пройшла. Персональна виставка живопису в музеї видатних діячів української культури Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського, Миколи Старицького. Ця виставка була відкрита в 2019 році в місті Києва. Після завершення магістратури в Національному авіаційному університеті, бажаючи продовжувати дослідження з дизайну сільських шкіл, вступила до аспірантури КНУБА
наказ про зарахування номер 1887А/2 від 11.10.2017 року на спеціальність 022 дизайн. З жовтня 2017 року до листопада 2021 року навчалися в аспірантурі кафедри теорії архітектури Київського національного університету будівництва архітектури на очній формі навчання. Успішно закінчила встановлений термін наказ про відрахування 09.11.2021 року, підготувавши дисертацію «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» під керівництвом Оліни Олени Павлівни, доктора архітектури, доцента Київського національного університету будівництва архітектури. Завершена робота доповідалась на науковому семінарі спільного засідання кафедри теорії архітектури КНУБА та дизайну, кафедри дизайну КНУБА, протокол засідання семінару номер 3 від 15 вересня 2022 року. Після обговорення прийнято рішення про відповідність дисертації вимогам та ступінь повноти викладення результатів досліджень у збірниках, що відносяться до науково-метричних баз та фахових збірках. Так, основні положення та результати проведених досліджень за темою дисертації опубліковано в 11 наукових працях, в тому числі у фахових наукових виданнях України – 3 статті, 2 статті у науково-періодичних виданнях інших держав, одна з яких внесена до Міжнародної наукометричної бази даних «Скопус». Також Марія Костянтинівна опублікувала 3 тези наукових доповідей у матеріалах науково-практичних конференцій та 3 статті, які додатково відображають наукові результати дисертації. Отже, відповідно до пункту 12 частини 2 статті 32 частини 6 Закону України про вищу освіту та пунктів 14 та 17 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладів вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого КМУ від 12 січня 2022 року, протокол номер 44, та на підставі рішення вченої ради КНУБА, протокол номер 5 від 3 лютого 2023 року, була затверджена разова спеціалізована вчена рада ДФ-02-022 із захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 02 культура і мистецтва спеціальності 022 дизайн. Дисертаційна робота дисертантки Марії Верес повністю відповідає встановленим вимогам згідно даного порядку. Чи є в когось питання до загальної інформації? Якщо немає, то зі здобувачкою Марією Верес погоджено, що вона буде викладати основні положення дисертації та відповідати на запитання державною українською мовою. Отже, слово для доповіді надається Верес Марії Костянтинівні. Будь ласка, 25 хвилин вам надається. Доброго дня, шановна голова спеціалізованої вченої ради. Доброго дня, шановні члени спеціалізованої вченої ради та всі присутні. До вашої уваги представлена дисертація на тему принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні на здобуття вченого ступеню доктора філософії. Здобувач Марія Костянтинівна Перес, науковий керівник Олена Павлівна Олійник, доктор архітектури, доцент. Дослідження складається з 3 розділів, де послідовно розкривається обрана тема, мета і завдання дослідження. У вступі обґрунтовується актуальність теми, її зв'язок із науковими програмами, визначено мету, предмет, об'єкт дослідження, висвітлено методи роботи, визначено наукову новизну та практичне значення одержаних результатів, подано відомості про особистий внесок, апробацію результатів дослідження, публікації, структуру і обсяг роботи. Отже, об'єктом дослідження є просторове середовище народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття. Предмет дослідження – принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл України. Межі дослідження охоплюють період першої половини ХХ століття, що був важливим для стилотворчого процесу української архітектури та формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл.
Цей період характеризувався національним відродженням в Україні, проведенням якісних реформ в освітньому процесі та будівництвом великої кількості сільських шкіл. Актуальність теми дисертаційного дослідження пов'язана з усвідомленням виняткової цінності предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, унікальним декором їх фасадів, що втілив кращі зразки української народної культури і разом з тим з необхідністю їх подальшого збереження та недостатньою вивченістю цього питання. У зв'язку з цим були сформульовані мета і завдання дисертаційного дослідження. Мета – виявити принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України. Завдання дослідження – висвітлити передумови розвитку предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, чинники та еволюцію. Проаналізувати особливості типологічних, архітектурно-композиційних, стилістичних, декоративних вирішень будівель народних сільських шкіл. Сформулювати принципи предметно-просторової організації та визначити прийоми і засоби предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, сформулювати вимоги та практичні заходи щодо проведення інвентаризації, обліку та збереження декору та предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, та окреслити завдання для подальшого вивчення та збереження народних сільських шкіл першої половини ХХ століття як об'єктів історико-культурної спадщини. Наукова новизна даного дослідження полягає в тому, що перше, досліджено становлення і розвиток предметно-просторового середовища вітчизняних народних сільських шкіл, в тому числі в порівнянні їх із зарубіжними зразками. Виявлено особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл. Науково обґрунтовано, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є автентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Встановлено принципи формування предметно-просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття, а зокрема принцип контекстуальності, динамічності предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності та гармонізації. Сформовано типологію орнаментів, що використовувалися в оздобленні фасадів, визначено та узагальнено прийоми декорування фасадів народних шкіл України. Також було удосконалено класифікацію народних шкіл за стильовими та композиційно-художніми ознаками екстер'єру та інтер'єру, місткістю, віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі та наявністю композиційних і візуальних зв'язків. Комплексну методику дослідження народних сільських шкіл з використанням функціонально-планувальних та композиційно-художніх особливостей предметно-просторового середовища. Отримали подальший розвиток, методичні та практичні рекомендації стосовно проведення інвентаризації та обліку, збереження та подальших робіт з реставрації і пристосування народних сільських шкіл України початку ХХ століття. Окреслено завдання подальшого вивчення та збереження об'єктів народних шкіл першої половини ХХ століття. У першому розділі теоретичні та історико-культурні передумови формування предметно-просторового середовища народних шкіл України в порівнянні із зарубіжними зразками було проведено аналіз теоретичної бази наукових досліджень за напрямками: загальнотеоретичні дослідження історії архітектури і дизайну, дизайн архітектурного середовища, еволюція і просторово-планувальна організація закладів освіти, предметно-просторове середовище та дизайн інтер'єрів народних шкіл. Уточнено поняття предметно-просторове середовище школи як сукупності елементів загального шкільного середовища, що складається з архітектурного простору будівлі та прилеглої території, предметного середовища та володіє певними композиційно-художніми закономірностями. Здійснено аналіз та визначено передумови, що вплинули на формування та розвиток шкіл України та за кордоном. В результаті аналізу було доведено, що тип будівель народних сільських шкіл розвивався протягом ХХ століття в більшості країн світу за подібними схемами. Сільські школи першої половини ХХ століття були частиною політичного проєкту агроекспортної економіки. Важливе значення мали також історичні, соціально-культурні, містобудівні та стильові чинники.
Виявлено чинники формування просторового середовища народних сільських шкіл, а саме суспільно-політичні та економічні, переважання чисельності жителів в сільській місцевості над міським, політика сприяння ліквідації неграмотності, відповідно поширення будівництва сільських шкіл. Так, на початку 1911 року було побудовано близько 20 тисяч сільських народних шкіл, серед них 84% становили однокласні училища. Децентралізація і боротьба народу за національну ідентичність сприяли розвитку народного стилю в архітектурі і дизайні. Шкільні будівлі гармонійно вписувалися в середовище та виконували роль культурного осередку. Посилюються також і санітарно-гігієнічні вимоги в цей час. Проаналізовано зарубіжний досвід формування народних шкіл та визначено подібність передумов, що вплинули на їх розвиток. У порівнянні з українськими зразками автором доведено, що тип будівель народних сільських шкіл розвивався протягом ХХ століття в більшості країн світу. Дослідження еволюції розвитку народних шкіл у світовому контексті показало, що навіть у віддалених країнах при наявності подібних умов формувалися подібні типи предметно-просторового середовища і декору будівель сільських шкіл. Використання загальних і спеціальних методів дослідження дозволило структурувати предметно-просторове середовище народних сільських шкіл на оточуюче середовище, контекст, загальний вигляд будівлі та народні витоки в її композиції, елементи вирішення фасаду, деталі і загальна концепція інтер'єру, деталі умеблювання та обладнання. Отже, в першому розділі визначено поняття предметно-просторове середовище школи як сукупності елементів шкільного середовища, що складається з архітектурного простору будівлі та прилеглої території, предметного середовища та володіє композиційно-художніми закономірностями. Удосконалено визначення об'єкта дослідження та поняття народні школи як соціального явища, які відбувалися на початку ХХ століття за часів руху національного відродження. Встановлено, що будівництво сільських шкіл на початку ХХ століття було викликано значним переважанням кількості сільського населення над міським. Виявлено, що значна кількість шкільних будівель, побудованих в першій половині ХХ століття, існує і функціонує по сьогоднішній день. Здійснено аналіз формування та розвитку шкіл України та за кордоном і доведено, що навіть у віддалених країнах при наявності подібних умов розвитку сільські школи мають подібні типи предметно-просторового середовища і декору будівель. Використання загальних і спеціальних методів дослідження дозволило структурувати предметно-просторове середовище народних сільських шкіл на оточуюче середовище, контекст, зв'язки будівлі школи з оточуючим середовищем та її роль як композиційної локальної домінанти в цьому оточенні, загальний вигляд будівлі та народні витоки в її композиції, елементи вирішення фасаду, деталі і загальна концепція інтер'єру, деталі умоблювання та обладнання. У другому розділі композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття проведено класифікацію народних шкіл першої половини ХХ століття за стильовими та композиційно-художніми ознаками екстер'єру та інтер'єру, місткістю, віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі та наявністю композиційних та видових зв'язків. Виявлено і досліджено маловивчені аспекти будівництва народних шкіл в Україні та світі в першій половині ХХ століття. Щодо композиційно-художньої, стилістичної та планувально-просторових складових інтер'єрів та умоблювання приміщень шкільних будівель. Виявлено типологічні особливості шкільних будівель на основі форми плану – прямокутний, П-подібний, Т-подібний та розгалужений. Проаналізовані типові проекти шкіл Російської імперії та народні школи. Проведено порівняльну типологію вітчизняних та зарубіжних зразків. Визначено особливості формування дизайну інтер'єрів, архітектурно-просторової та декоративної організації народних шкільних будівель України. А саме, що композиційно-художнє
вирішення інтер'єрів сільських шкіл на початку ХХ століття спиралося на яскраво виражені риси народної української архітектури і мистецтва, які проявлялися у використанні регіональних традицій, будівництві та художньому оформленні фасадів, а також застосування місцевих матеріалів в оздобленні, своєрідність яких залежала від регіону. Використання цих регіональних традицій надавало унікальності та своєрідності шкільним будівлям і понині продовжує визначати їх цінність та неповторність. Встановлено, що художнє вирішення інтер'єрів сільських шкіл на початку ХХ століття мало яскраво виражені риси народного стилю як в Україні, так і за кордоном, а зокрема в Польщі. Особливу увагу приділено дослідженню шкіл, побудованих за проєктами Опанаса Сластіона на території Полтавської, Сумської та Чернігівської областей. Встановлено, що вони мали яскраво виражені композиційно-художні особливості, що візуально і семантично пов'язували їх з оточуючим середовищем. А саме, наявність вежі, високого вальмового або шатрового даху, створення ярусної композиції будівлі в цілому, що надавали їм роль композиційної та змістовної домінанти всього села, а також багате оформлення фасадів та їх елементів з використанням регіональних матеріалів та традицій декору, що пов'язувало будівлі з найближчим довкіллям та створювало зони зорового комфорту, характерні для інтер'єру народного українського житла. Виявлено типи архітектурної композиції будівлі з вежею, з двома вежами, асиметричні та без вежі, і оздоблення вхідних груп. Виявлено види декору народних шкіл, вертикальний або горизонтальний, геометричний, рослинний, стилізована вишивка. Проаналізовано використання декору на деталях фасадів, а саме в оздобленні карнизів, дверних отворів, міжвіконних просторів та обрамлення вікон. Проведено порівняльний аналіз. Проведено порівняльний аналіз використання декору на деталях фасадів, на закордонних прикладах, на деталях міжвіконні простори та дверні отвори. Проведений аналіз дав змогу виділити такі групи особливостей предметно-просторової організації народних шкіл, саме планувальні – це функціональна організація та комплектність, композиційні за формою будівлі, особливості оздоблення фасадів, спосіб оздоблення та матеріали, особливості оздоблення деталей фасадів, форма вікон, дверей, оформлення вхідних груп. Особливості декору – вертикальний чи горизонтальний геометричний, рослинний або стилізована вишивка. Отже, у другому розділі проведено класифікацію народних шкіл першої половини ХХ століття за стильовими та композиційно-художніми ознаками екстер'єру та інтер'єру, місткістю, віком учнів, композиційними та видовими зв'язками з оточуючим середовищем. Виявлено наявність цілого ряду маловивчених аспектів проєктування і будівництва народних шкіл в Україні та світі в першій половині ХХ століття. Насамперед, стосовно декоративно-стилістичної та планувальної складових. Визначено особливості формування та декоративного оздоблення інтер'єрів шкільних будівель в Україні. Їх художньо-композиційне вирішення спиралося на риси народної української архітектури і мистецтва, що проявлялося у використанні регіональних традицій, в оформленні фасадів, а також застосуванні місцевих матеріалів в їх оздобленні. Використання цих традицій і матеріалів надавало унікальності та своєрідності шкільним будівлям і понині продовжує визначати їх цінність та неповторність. Виявлено, що народні школи, побудовані за проєктами Опанаса Сластіона, мали яскраво виражені особливості, такі як наявність вежі, високого вальмового або шатрового даху, ярусної композиції, а також оздоблення з використанням регіональних традицій, що пов'язувало будівлю з найближчим довкіллям та створювало зони зорового комфорту, характерні для інтер'єру українського житла. Школи зазвичай будували в центрі села або вздовж головної вулиці. Таким чином будівля виконувала функцію культурного осередку та була домінантою села.
Побудова просторової композиції будівлі за зразками народного зодчества та використання його елементів в оздобленні надавали їй також роль носія культурної ідентичності. Визначено, що функціональне просторове вирішення народних шкіл було продовженням традицій формування предметно-просторового середовища народного житла «Хата на дві половини» та виявилося настільки вдалим з ергономічної та функціональної точок зору, що воно залишалося взірцем для наслідування протягом більше ніж 30 наступних років і донині дозволяє використовувати ці будівлі за їх первинним призначенням. Встановлено, що композиційно-художнє вирішення, дизайн предметного середовища та декоративне оздоблення народних сільських шкіл відігравали суттєву роль в встановленні розвитку архітектурних стилів та пошуках нової національної ідентичності. У третьому розділі «Принципи формування предметно-просторового середовища та методи збереження народних шкіл України першої половини ХХ століття» сформульовано принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, а саме принцип контекстуальності. Народні сільські школи гармонійно вписані в ландшафт, враховують контекст та природнє оточення. Принцип динамічності предметного наповнення. Так, школи Опанаса Сластіона були розділені на функціональні зони, які об'єднувалися або трансформувалися за допомогою спеціальних ширм. Зонування здійснювалося також за допомогою кольору, перегородок, меблів, світла та декоративних конструкцій. Принцип ергономічності розкривається прийомами умеблювання та обладнання шкільних приміщень, освітлення та колористики навчальних приміщень задля комфортного перебування дітей. Принцип спадкоємності – використання прийомів народного житла, спадкоємність у формах силуету, дахів, художнього образу, будівлі в цілому, використання регіональних традицій в оздобленні фасадів, вхідних груп та облямуванні вікон. Принцип екологічності – використання природних місцевих матеріалів, таких як камінь, глина, цегла, деревина тощо, в залежності від регіону. Принцип гармонізації охоплює всі рівні формування предметно-просторового середовища, а також регіональні та стилістичні особливості в оздобленні фасадів, використанні орнаментів та символіки в взаємозв'язках всіх деталей будівлі. Сформульовано прийоми декоративного оздоблення народних шкіл, а, зокрема, фасадів, які зазвичай декорувалися більше, ніж інтер'єри. Встановлено, що школа була домінантою просторового середовища села і мала певні архітектурно-просторові та композиційні особливості. Проаналізовано місця розташування декору на фасадах шкіл під карнизами, в оздобленнях вежі, вікон та карнизів, вхідної групи, кутів будівлі та міжвіконних прийомів. І розроблено класифікацію орнаментів, які були використані. Зокрема, сформовано типологію орнаментів та прийомів оздоблення фасадів народних шкіл за проєктами Опанаса Сластіона. Виявлено прийоми декоративного оздоблення народних шкіл з використанням декору у вигляді геометричних рельєфів, які найчастіше виконувалися за допомогою цегляної кладки, використання національної етнографічної стилістики та елементів українського архітектурного модерну, зокрема, що проявилося у формі вікон, розміщення декоративних елементів на всіх горизонтальних і вертикальних площинах фасадів, розміщення стрічкових та центричних орнаментів на різних площинах. Автором прослідковано певну подібність елементів декоративного оздоблення українських народних шкіл до зарубіжних зразків, а зокрема, наявність вертикальної домінанти, оздоблення вхідної групи та віконних прорізів, наявність декорованих лиштв, декорованих карнизів та піддашків, розміщення декоративних елементів на фасадних стінах. Враховуючи унікальну цінність будівель народних шкіл України першої половини ХХ століття, автором сформульовано рекомендації стосовно виявлення, дослідження та обліку будівель народних шкіл як об'єктів історико-культурної спадщини для подальшого пристосування цих будівель та використання цих будівель під сучасні потреби. Також проаналізовано наявність цих об'єктів у реєстрі історико-культурної спадщини. Отже, в
третьому розділі було сформульовано принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, а саме контекстуальності, динамічності предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності та гармонізації. Сформульовано прийоми декорування фасадів народних шкіл. Визначено певну подібність елементів декоративного оздоблення українських народних шкіл із зарубіжними зразками. Виявлено особливості декоративного оздоблення та сформовано типологію орнаментів та прийомів декорування народних шкіл за проектами Опанаса Слестіона. Визначено елементи декоративного оздоблення сільських шкіл за способом оздоблення, матеріалами, національно-стильовими пошуками в декоруванні фасадів шкільних будівель. Сформульовано рекомендації стосовно виявлення, дослідження та обліку будівель народних шкіл як об'єктів культурної спадщини для подальшого пристосування та використання цих будівель під сучасні потреби. Наукові результати дисертації були впроваджені у встановленні предмета охорони та обстежень щойно виявлених об'єктів культурної спадщини двокласного училища та богадільні в селі Германівка Обухівського району Київської області, що підтверджено довідками Київського обласного центру охорони і наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. Загальні висновки. У дисертації автором було розглянуто та висвітлено чинники та еволюцію розвитку предметно-просторового середовища народних шкіл та визначено необхідність їх збереження як об'єктів історико-культурної спадщини, яка є символом ідентичності українського народу. Виявлено, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є автентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Проаналізовано особливості типологічних, архітектурно-композиційних, стилістичних, декоративних вирішень будівель народних сільських шкіл, зокрема, на прикладі шкіл Опанаса Слестіона. Виявлено особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл та низку загальних тенденцій та універсальних планувальних вирішень, які були характерні для шкільних просторів першої половини ХХ століття. Встановлено принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Сформовано типологію орнаментів, що використовувалися в оздобленні фасадів, визначено та узагальнено прийоми декорування фасадів народних сільських шкіл за проектами архітектора Опанаса Слестіона. Вдосконалено класифікацію народних шкіл за стильовими та композиційно-художніми ознаками екстер'єру та інтер'єру, місткістю, віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі та наявністю композиційних та візуальних зв'язків. Розроблено загальну методику комплексного дослідження народних сільських шкіл із використанням функціонально-планувальних та композиційно-художніх особливостей предметно-просторового середовища. Надано рекомендації щодо подальшого вивчення та збереження об'єктів народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, здійснено апробацію висунутих теоретичних припущень. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Так, дуже дякуємо за хорошу доповідь і за притримання регламенту, що важливо, я вважаю. Далі у нас йдуть запитання від всіх членів спеціалізованої вченої ради. Будь ласка, запитання від Кащенка Олександра Володимировича. Прокоментуйте більш детально, будь ласка. Ваш сформульований принцип динамічності, другий там принцип, як відбувалася, в якому напрямку відбувалася еволюція шкіл, їх предметно-просторового середовища, починаючи з початку ХХ століття? Дякую за запитання. Принцип динамічності предметного наповнення розглядався, тобто був виявлений саме на прикладі шкіл Опанаса Георгійовича Слестіона, оскільки він розділяв простори в своїх школах за допомогою спеціальних ширм. Це була його особиста розробка, яку він впровадив саме в свою архітектуру цих шкіл, в планувальні схеми. Тобто таким чином простір цих класних кімнат, він розмежовувався перегородками, міг трансформуватися за допомогою цих перегородок та
меблевих наповнень, і чим був зручним та гнучким в плані своєї функції. Так. А якщо в цілому взяти, наприклад, початок сторіччя і далі, як еволюція, в якому напрямку рухалась? В напрямку покращення, зонування класних кімнат, з'являлися нові програми, наприклад, школи Монтесорі, в яких була розроблена і врахована ергономіка відповідно до вікових груп учнів та наповнення. Тобто з часом динамічність предметного наповнення, вона, тобто модель, принцип самого класно-урочної системи, він залишався тим самим, але змінювалося саме предметне наповнення та удосконалювалися технології та меблі. І принцип зонування. Дякую. Дякую. Так, чи задоволений рецензент відповіді? Так. Тепер запитання від рецензента Ірини Кузьміної. Дякую. Марія, будь ласка, прокоментуйте ось у висновках до розділу 2. Визначено, що функціональне просторове вирішення цих шкіл було предметним продовженням, да, традиції формування предмету просторового середовища народного житла. Ось тут в мене трошечки таке питання, я в рецензії про це писала, функціональне просторове вирішення. Як ви прокоментуєте в зв'язку саме з вашою темою? Термін не дуже звичний. Так, дякую за запитання. Саме цю категорію ми визначили таким чином, функціональне просторове вирішення, оскільки це вирішення народної архітектури сільських шкіл України було зумовлено переважно тим методом, що був основою народного будівництва. Це принцип хати на дві половини, при якому будівлі в сільській місцевості споруджувалися не за планами, а за кращими типовими зразками народного будівництва, що були характерні для того чи іншого регіону нашої країни. І виходячи з особливостей історичного, політичного, географічного, культурного та соціально-економічного розвитку того чи іншого регіону та наявності тих чи інших будівельних матеріалів, відбувався розвиток та становлення планувальної організації та стилотворчих процесів з урахуванням стильових, композиційних, регіональних особливостей відповідно до того побутового устрою окремого населеного пункту. Так. Дякую. Тобто дякую. Функціональна просторова, ну саме це сполучення термінів, це, власне, скажімо так, ваш назва цього так. процесу, який передував термінам, які ми знаємо, функціонально-планувальне, да, об'ємно-просторове, так. тобто це було раніше. Дякую, я задоволена відповіді. Так, чи задоволена, Ірина? Так, задоволена, дякую. Дякую. Тепер запитання від опонента Бизова Вадима Юрійовича. Будь ласка, розкрити суть методів збереження історико-культурної спадщини цінності шкіл, народних шкіл. Чому полягає на цьому методі? Методи полягають в тому, що виявлені, в першу чергу, цих споруд, які будівель народних шкіл, які залишилися до сьогоднішнього часу. Тобто, перше, це виявлення, дослідження цих будівель і взяття їх на облік, тобто створення облікової картки з метою подальшого їх збереження, тобто внесення до реєстру захисту пам'яток України, там місцевого значення, або регіонального, або всеукраїнського, в залежності від стану схоронності та багатьох чинників, і для подальшого їх пристосування та збереження. І саме завдяки Центру охорони пам'яток архітектури України і їх роботи відбувається збереження цих будівель до сьогоднішнього часу. Це можна зробити. Так, дякую. Дякую. Чи ви задоволені? Дякую. Ну і запитання від опонента Кінцлі Романа Васильєвна. Будь ласка.
ми не чуємо нічого. Так, ми не чуємо нічого, тому що там мікрофон вимкнений. Треба, щоб мікрофон. А вона нас чує? Романа Васильівна. У вас мікрофон виключений. Вона нас... Включіть, будь ласка, мікрофон. А можна її зателефонувати? Можна. Бо вона кудись щось говорить, але не нам. Може, набрати краще. Так, зачекаю. Треба зателефонувати їй. Зараз, да. Так, кажіть, будь ласка, Романа Васильівна. У другому розділі багато уваги приділяйте розміщенню шкільних будівель та новому розміщенню села. Тоді, будь ласка, на основі чого робити висновки про розміщення шкіл. Так, де вони були розміщені. А для 100 років мало села рівнялися. Чи тільки на основі видомався про сучасне церкві? Робили такі висновки, чи можливо користувалися якимись картами старими. Ну, на основі цього зроблені такі висновки про розміщення шкіл в планованому будучі. Так, дякую за запитання. Чуєте мене, так? Так. Добре, так, дякую вам за запитання. Так, в дослідженні були використані зображення із Google Maps, які були в даному доступі наразі, які можна було дістати. Тобто, але висновок про те, що школа села або в будь-якому випадку дещо відокремлено від житлової зони, формувала певний культурний центр сільської місцевості. Тобто школа, це не тільки в Україні, це висновок зроблений на базі аналізу і ще і інших країн багатьох. Тобто зазвичай ці школи вони знаходилися відокремлено, як, наприклад, церква, цвинтар, якісь там громадські будівлі. Це історично складна, класична тема розташування містобудівна і школа, вона так само, як і церква, виконувала роль культурної громади в повному середовищі села. Так, дякую. Це таке, я вибачаюсь. На що це накладається? Чи задоволена Романа відповідь? Романа Васильовна, дуже дякую. Так, тепер запитання притяг Юлії Вікторівни, голови Ради. Значить, в мене просте, Марія, запитання перше. Скільки народних шкіл в Україні і в якому вони стані? Це перше запитання. Так, зараз народних шкіл в Україні насправді із тих, які виявлені, ви маєте на увазі, та внесені до реєстру в даний момент. Їх поки що 32
це школи Полтавського земства, це архітектора Опанаса Сластіона. Їх наразі 32, але більшість із цих шкіл, вона або зруйнована, або частково втрачений її декор, фасади, або... Але також разом з тим велика кількість цих шкіл перебуває в задовільному стані, тобто їх можна ще пристосовувати, їх можна реставрувати і використовувати в даний час під сучасні потреби для навчання дітей. Ну, ось те, що ми бачили на презентації, вони в такому гарному стані. Це дійсний їх стан, чи це, бо їх багато? Так, це дійсний їх стан, оскільки вони ось ці саме 32, які включені в презентацію мою сьогодні, вони саме в такому стані завдяки нашим волонтерам та архітектору Івану Бикову. Він разом з журналісткою Ольгою Герасим'юк випустили низку публікацій в пресі, там, в інтернет-джерелах, в газетах, вони підняли волонтерів і зайнялися цим питанням. Тобто просто люди збиралися гуртом і їздили на толоку в ці школи, працювали, відчищали фасади і приводили їх до ладу. Дякую. Зрозуміло. Ну і ще на останнє запитання. Як ви вважаєте, ось ваша робота загалом, які перспективи її розвитку? Ось наступний крок, що б ви хотіли зробити, якщо продовжити це наукове дослідження? Наступний крок – якомога більше віднайти цих пам'ятників, цих будівель, які залишилися до цього часу, які ще не розрушені, які ще можна відновити і відродити в якості школи, оскільки в даний час відбувається укрупнення сіл і децентралізація. Ось навіть я вам розповідала про школи в селі Германівка, які я досліджувала, на які ми робили облікові картки. Зараз постала проблема в тому, що одну з цих шкіл планують взагалі ліквідувати, закрити повністю і перенести, тобто, тих дітей в район. Тобто діти будуть із села їздити в місто Обухів на навчання, звичайно, ну, в школу. Тобто залишиться тільки двокласне училище, яке зараз діє в якості гімназії. Там так і залишається гімназія. А та будівля школи, її планують взагалі переносити. Тобто я планую подальшому займатися цим питанням саме для того, щоб зберегти ці будівлі, для того, щоб діти мали змогу всіх верств населення. Так само ми повертаємося до кінця 19 століття, щоб діти всіх верств населення мали змогу ходити в своєму рідному селі або містечку в свої школи. Дякую. Так, дуже дякую. Чи є ще запитання до здобувачки? Якщо немає, то тоді слово надається рецензенту, доктору технічних наук, професору Кащенко Олександру Володимировичу. Будь ласка. Так, туди. Ще раз доброго дня всім присутнім. Шановна головуюча, шановні члени спеціалізованої вченої ради, вашій увазі пропонується рецензія на дисертаційну роботу Верес Марії Константинівни «Принципи формування предметно-просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття в Україні». Представлено на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Актуальність обраної теми. Дисертаційне дослідження Верес Марії Константинівни присвячене проблемі формування предметного просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття в Україні. Тема роботи є актуальною, оскільки предметне просторове середовище народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні стало основою для подальшого розвитку освітнього простору, встановлення самобутніх стилістичних рішень будівель шкіл та їх предметного наповнення. Заснування народних шкіл, що досліджується, суттєво вплинуло на становлення української освіти в першій половині ХХ століття і підвищення рівня грамотності сільського населення. Предметно-просторове середовище народних сільських шкіл першої половини ХХ століття – це будівлі, їх опорядження, інтер'єри, предметне наповнення становлять невід'ємну частину загальної еволюції цього типу будівель освітнього простору в цілому. Ці школи набули значення цінної культурної та історичної спадщини,
збереження народних шкіл, особливо тих, що мають виражені стильові ознаки, зокрема українського модерну, є важливим в контексті збереження культурного надбання. Авторка поставила завдання виявити принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл України, розробити методичні та практичні рекомендації стосовно збереження культурно-історичної спадщини народних сільських шкіл. І таким чином дане дослідження направлене на створення наукового підґрунтя для збереження та пристосування нині існуючих зразків народних шкіл першої половини ХХ століття. Актуальність роботи Верес Марії Костянтинівни підтверджується також тим, що робота пов'язана з такими правовими документами України, як постанова Верховної Ради про стан і перспективи розвитку загальної середньої освіти в Україні, про впровадження мораторію на закриття навчальних закладів сільській місцевості, закону України про охорону культурної спадщини та інших. Ці дослідження проводились на кафедрі теорії архітектури КНУБА в межах загального напряму досліджень за темою «Теоретичні основи архітектури громадських будівель та комплексів». Тема зареєстрована відповідним номером від 2017 року. Метою проведеного дисертаційного дослідження є виявлення принципів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України. У дисертаційній роботі авторкою поставлені наступні завдання дослідження: висвітлити передумови розвитку предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, чинники та еволюцію, проаналізувати особливості типологічних, архітектурно-композиційних, стилістичних, декоративних вирішень будівель народних сільських шкіл, визначити прийоми і засоби організації предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, формулювати принципи предметно-просторової організації народних шкіл, сформулювати вимоги та практичні заходи щодо проведення інвентаризації, обліку та збереження декору, оздоблення та предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, окреслити завдання для подальшого вивчення та збереження об'єктів народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Об'єктом дослідження є просторове середовище народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття, а предметом дослідження – принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл України. Обґрунтованість наукових досліджень, висновків і рекомендацій. Аналіз тексту дисертації Верес Марії та її наукових публікацій дає можливість зробити висновок, що наукові положення роботи підтверджуються ґрунтовним вивченням відповідної наукової літератури, вітчизняної та закордонної практики, проєктування подібних об'єктів, опрацювання інтернет-джерел, архівних матеріалів, креслень тощо. Авторкою детально проаналізовані дослідження, що стосуються як предметно-просторової організації народних сільських шкіл України, так і історичних, політичних та соціально-економічних аспектів закордонного досвіду за даною тематикою. В роботі представлений досвід проєктування та будівництва різних типів народних шкіл, їх предметно-просторового середовища, ефективність їх функціонування та зроблені висновки щодо перспективних напрямків збереження таких об'єктів. Обґрунтованість авторських результатів дисертації роботи та наукових висновків забезпечується доцільним та коректним використанням загальнонаукових і спеціальних методів. В результаті проведеного дослідження авторкою уточнено та науково обґрунтовано визначення поняття народних шкіл, сформульовано принципи їх предметно-просторової організації та розроблено методику комплексного дослідження народних сільських шкіл, запропоновано та перевірено на практиці рекомендації щодо її реалізації. Достовірність основних положень роботи підтверджується науковою новизною дисертаційного дослідження, академічною доброчесністю, принципи та засади якої не були порушені авторкою в процесі здійснення дослідження. Окрім того, достовірність положень роботи Верес підтверджується актами впровадження результатів дослідження, що продемонстровано в додатках до дисертації. Наукова новизна одержаних результатів. До найбільш вагомих досягнень дисертаційної роботи, що мають наукову новизну, можна віднести наступні результати досліджень. В роботі Верес вперше досліджено встановлення та розвиток
предметно-просторового середовища вітчизняних народних сільських шкіл, в тому числі у порівнянні їх з зарубіжними зразками. Авторкою виділені особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл та науково обґрунтовано, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є аутентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Дослідження встановлено принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, зокрема принципи концептуальності, динамічності предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності, гармонізації. Окрім того, Верес Марія сформулювала типологію орнаментів, які використовувались в оздобленні фасадів, визначила та узагальнила прийоми декорування фасадів народних шкіл України. Практичне значення дослідження. Представлене дисертаційне дослідження та його результати мають вагоме практичне значення, адже розроблені принципи, засоби та рекомендації щодо збереження народних сільських шкіл першої половини ХХ століття можуть бути використані при інвентаризації окремих об'єктів шкіл, а також для їх проєктування, реставрації та сучасної адаптації. Рецензована дисертація має також практичне значення у контексті впровадження результатів дослідження в навчальний процес, особливо при підготовці дипломних проєктів, лекційних матеріалів, методичних розробок та посібників зі спеціальності 022 дизайн та інших суміжних спеціальностей. Упровадження результатів роботи Верес відбулося в роботі Київського обласного центру охорони і наукових досліджень, пам'яток культурної спадщини, встановлення об'єкта охорони, обстеження технічного стану щойно виявленого об'єкта культурної спадщини, двокласне училище. Наводиться адреса вулиця Богдана Хмельницького, 30, село Германівка Обухівського району Київської області. Та встановлення об'єкта охорони, обстеження технічного стану щойно виявленого об'єкта культурної спадщини, Богадільня, вулиця Олени Ковальчук, 36, село Германівка Обухівський район Київської області. Оцінка наукових публікацій. За темою дисертації здобувачкою опубліковано 11 наукових публікацій у фахових наукових виданнях України, 3 статті, 2 статті в науково-періодичних виданнях інших держав, що внесені до міжнародної наукометричної бази даних, в тому числі бази Scopus, 3 тези та 3 статті, які додатково відображають наукові результати дисертації. Зміст публікації відповідає заявленим об'єкту, предмету та завданням дослідження. Їх кількість та якість відповідає вимогам пункту 8 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Оцінка змісту, стилю та мови дисертації, її завершеності і оформлення. Роботу виконано у відповідності до вимог ДАК України, дослідження виконано відповідно до правил та вимог етики щодо наукового стилю, мови та оформлення роботи. Представлене на розгляд дисертаційне дослідження Верес Марії є завершеною повноцінною науковою працею. Це підтверджено результатами досліджень, їх доказовістю, логічною послідовністю викладення матеріалу роботи. Структура дисертації чітка та зрозуміла. Праця складається з анотації, переліку термінів та визначень понять, вступу, трьох розділів, висновків, списку використаних джерел та додатків і загальний обсяг роботи 217 сторінок, в яких основний текст складає 121 сторінку. Дисертація складається зі змісту вступу, трьох розділів, висновків та розділів загальних висновків, списку використаних літературних джерел, рисунків 25, додатків 30. Робота містить основні висновки за результатами проведеного дослідження та перспективи подальшого розвитку теми щодо аналізу шкіл. І список використаних джерел складається з 184 найменувань. Акти впровадження – 2. В першому розділі – теоретичні та історико-культурні передумови формування предметно-просторового середовища народних шкіл України в порівнянні з зарубіжними аналогами. Авторкою глибоко проаналізовано теоретичну базу
за темою дисертації вітчизняної та зарубіжної літератури встановлено, що комплексні наукові дослідження щодо предметно-просторового середовища народних сільських шкіл проводились недостатньо. В той же час детальне вивчення наукових праць, присвячених історичному досвіду та існуючої джерельної бази в галузі проєктування невеликих за місткістю шкіл, формування їх предметного середовища дозволило встановити передумови розвитку предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття. Охарактеризовано предметно-просторове середовище невеликих сільських шкіл та визначено історичні передумови їх формування з урахуванням вітчизняного та закордонного досвіду проєктування сільських шкіл. Визначено чинники формування просторового середовища народних сільських шкіл та уточнено основні поняття дослідження. В першому розділі також наведені основні загальнонаукові та спеціальні методи дослідження, які були використані в даній роботі, що дозволило проаналізувати предметно-просторове середовище народних сільських шкіл. В другому розділі композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття дисертанткою досліджено типологічні особливості проєктування народних шкіл в Україні та в світі, сформовано типологію проєктування народних шкіл, особливості планувальних схем, вирішення композиції форми силуетів фасадів способом оздоблення та матеріалами, оздобленням деталей фасадів невеликих шкіл початку ХХ століття в Україні, що в свою чергу дозволило виявити особливості формування предметно-просторового середовища народних шкіл України першої половини ХХ століття в порівнянні із зарубіжними зразками подібних типів шкіл. Також в другому розділі авторкою виявлено особливості дизайну інтер'єрів народних сільських шкіл першої половини ХХ століття та досліджено просторово-композиційне вирішення довкілля об'єктів сільських шкіл. Отже, найбільш вагомим досягненням розділу є систематизація отриманих результатів. Це дозволило встановити, що композиційно-художнє вирішення, дизайн предметного середовища та декоративне оздоблення народних сільських шкіл відіграли суттєву роль встановлення та розвитку стилів та пошуках нової національної ідентичності. У третьому розділі «Принципи формування предметно-просторового середовища та методи збереження народних шкіл України першої половини ХХ століття» дисертантка формує та розкриває принципи дизайну інтер'єрів народних шкіл України першої половини ХХ століття, а саме принцип контекстуальності, принцип динамічності предметного наповнення, принцип ергономічності, принцип спадкоємності, принцип стильової гармонізації, принцип екологічності. Наступним науковим досягненням розділу є визначення прийомів декоративного оздоблення будівель та приміщень народних шкіл, класифікація орнаментів, характерних для оздоблення фасадів, розроблена типологія орнаментів декору будівель народних шкіл за проєктами Скастіона. Визначені прийоми декоративного оздоблення народних шкіл в інших країнах та виконаний порівняльний аналіз декоративного оздоблення шкільних будівель в Україні, збудованих за проєктами Скастіона із зарубіжними зразками на межі ХХ століття. Представила низку практичних рекомендацій стосовно збереження спадщини народних шкіл першої половини ХХ століття, у тому числі розроблені пропозиції пристосування шкільних будівель, збереження їх історико-культурної цінності, виявлення їх автентичної структури, збереження структури образності відповідних елементів і деталей, спроєктованих авторами цих шкіл. Необхідно відмітити, що текст дисертації вдало доповнюється додатками з рисунками та таблицями, які у структурно-логічній послідовності формують візуальний ряд для закріплення головних положень роботи. Інформаційна довідка в додатках доречно доповнюється ілюстраціями. У загальних висновках авторка відображає основні наукові результати проведеного дослідження та вирішення усіх попередньо визначених завдань. Підводячи підсумок щодо представленого на рецензію дисертаційного дослідження Верес Марії, потрібно відмітити інформаційну відповідність
та послідовність всіх складових розділів дисертації. Загалом слід відмітити багатогранність проведеного дослідження, глибоке та всебічне опрацювання різних аспектів формування предметно-просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття в Україні. Загальні висновки є ґрунтовними і відповідають визначеним науковим завданням роботи. Це дає підстави стверджувати, що представлена мета дослідження була досягнута. До основних здобутків роботи слід віднести наступні. Досліджено встановлення і розвиток предметно-просторового середовища вітчизняних народних шкіл, в тому числі у порівнянні з їх зарубіжними зразками. Виявлено особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл. Науково обґрунтовано, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є аутентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Визначено прийоми і засоби предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Сформульовані принципи предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, зокрема принципи контекстуальності, динамічності, предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності і гармонізації. Сформульовано типологію орнаментів, що використовуються в оздобленні фасадів, визначено та узагальнено прийоми декорування фасадів народних шкіл України. Сформульовані методичні та практичні рекомендації стосовно проведення інвентаризації, обліку, збереження та подальших робіт з реставрації і пристосування народних сільських шкіл України початку ХХ століття. Розроблено також змістовний ілюстративний матеріал. Відзначаючи актуальність представленої на рецензію дисертаційної роботи, наявність нових отриманих результатів та відповідність вимогам щодо змісту структури та наукової доброчесності, вважаємо за необхідне висловити певні зауваження та побажання. Перше, в обґрунтуванні актуальності теми необхідно було б більш чітко відзначити важливість впливу предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття на еволюційний процес формування аутентичної освіти, а з нею і дизайну освітнього простору. Друге. В першому розділі дисертаційної роботи перелік досліджень проблеми необхідно було б доповнити питанням розгляду змісту освіти та методів викладання дисциплін у зв'язку з планувальними функціональними особливостями освітнього простору, що досліджується. Третє. Доцільно було б розширити аналіз за рахунок більш детального розгляду регіональних особливостей планування та предметного наповнення навчальних приміщень. Далі, досліджуючи в другому розділі особливості довкілля народних шкіл, автор обминає зонування території, благоустрою тощо, розглядаючи лише розташування будинків в структурі села. На наш погляд, цей матеріал доцільно було б доповнити аналізом благоустрою найближчого оточення та планування ділянки. Потребує уточнення другий висновок другого розділу щодо наближення його до теми українських шкіл. В третьому розділі необхідно було б більш чітко виділити авторські пропозиції щодо збереження досліджуваних об'єктів та їх предметного наповнення серед вже існуючих. В роботі трапляються деякі неточності, пунктуації та деякі логічні повтори, особливо при характеристиці творів Сластіона. Висловлені ці побажання і зауваження в основному мають значення для подальшого дослідження обраної теми і жодним чином не знижують загального позитивного враження від наукового рівня дисертаційної роботи Верес Марії Константинівни. Відповідність дисертації вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи при присудженні ступеня доктора філософії. Дисертація Верес Марії Константинівни «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти
наукової установи про присудження доктора філософії, зокрема пункти 5-9. Робота є самостійною науковою працею, виконана з дотриманням академічної доброчесності, висновки в ній наукові положення і отримані теоретичні та практичні результати є актуальними, характеризуються цілісністю, змісту та свідчать про значний особистий внесок здобувача в науку. Загальний висновок. Дисертаційна робота Верес Марії Константинівни виконана на високому рівні, що свідчить про успішне виконання поставленого наукового завдання і володіння авторкою науковою методологією. Попередньо сформульовані наукові завдання були виконані в повному обсязі в межах дисертаційної роботи, представлені в основному тексті та ілюстративних матеріалах. Висновки дисертації свідчать про ґрунтовність виконаної наукової роботи, що містить нові, актуальні та вагомі результати. Дисертація, безумовно, має наукову новизну, яка дозволяє на тлі нових науково обґрунтованих та підтверджених теоретичних положень розгорнути новий перспективний напрям досліджень предметного просторового середовища сільських шкіл. Таким чином, можна стверджувати, що дисертаційна робота Верес Марії Константинівни на тему «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні», представлена на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальності 022 дизайн, за своїм науковим рівнем та практичною цінністю, змістом та оформленням, повністю відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженому постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 та відповідає напрямку наукового дослідження освітньо-наукової програми КНУБА, а її авторка Верес Марія Константинівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Дякую за увагу. Так, дуже дякуємо Олександру Володимировичу за ґрунтовний аналіз роботи. І слово надається претенденту для відповіді на зауваження рецензента. Будь ласка. Дякую за зауваження, дякую за рецензію. Перше запитання було в обґрунтуванні актуальності теми. Необхідно більш чітко визначити важливість впливу предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні на еволюційний процес формування автентичної освіти, а з нею і дизайну освітнього простору. Дякую за зауваження. Дане питання було висвітлено в першому та другому розділах дисертації, що стосується національної ідентичності. Національною ідентичністю являється усвідомлення людиною власної приналежності до певної нації і держави. Декоративне оздоблення народних сільських шкіл, що носить риси традицій та традиційних та унікальних для кожного регіону України, виявило важливий вплив на еволюційний процес та формування автентичної освіти та дизайну освітнього середовища цих шкіл. Так, далі друге запитання було в першому розділі дисертації роботи перелік досліджень проблеми. Необхідно було б доповнити питанням розгляду змісту освіти та методів викладання дисциплін у взаємозв'язку з планувальними функціональними особливостями освітнього простору, що досліджується. Відповідь: дякуємо за запитання, врахуємо в подальшій роботі. Третє запитання звучало таким чином: доцільно було б розширити аналіз за рахунок більш детального розгляду регіональних особливостей планування та предметного наповнення навчальних приміщень.
І відповідь. Дякуємо за зауваження. Врахуємо в подальшій роботі. І особистість вчителя, вона обов'язково вкладала свою індивідуальну неповторність, в тому числі і в предметне наповнення навчальних приміщень, наприклад, як школи Монтесорі. Тому нашим завданням було висвітлити просторове середовище народних шкіл як явище загальнонаціонального масштабу, але узагальнено. А далі запитання. Досліджуючи в другому розділі особливості довкілля народних шкіл, автор обминає зонування території, благоустрою тощо, розглядаючи лише розташування будинків в структурі села. На наш погляд, цей матеріал цільно було б доповнити аналізом благоустрою найближчого оточення та планування ділянки. Відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальшій роботі. П'яте питання. Потребує уточнення другий висновок другого розділу щодо наближення його до теми українських шкіл. Відповідь. Дякую за запитання. Другий висновок другого розділу звучить як виявлено наявність цілого ряду маловивчених раніше аспектів будівництва народних шкіл в Україні та світі в першій половині ХХ століття. Насамперед вони стосуються декоративно-стилістичної та планування складових приміщень, ґрунтовний аналіз яких у попередніх дослідженнях не здійснювався. В Україні існували не тільки народні школи за проектами Апанаса Слесіона, в Україні також існували ще і державні школи, і приватні, і конфесійні, і церковно-приходські, і гімназії, і ліцеї, і таке інше. І, наприклад, до прикладу державних шкіл ми можемо віднести ці самі дві школи, які збудовані на Київщині, які спроєктовані архітектором Ніколаєвим. Це школа та двокласне училище в селі Германівка. Вони також відносяться до першої половини ХХ століття досліджуваних шкільних будівель. Ці школи також мали типове розпланування, та їх фасади були багато декорованими. Хоча школи в селі Германівка не відносяться до стилю українського архітектурного модерну, і разом з тим вони є яскравим зразком шкільного будівництва на селі, яке збереглося і до наших днів. Те ж саме ми прослідковуємо і на прикладі інших країн, до прикладу, в Польщі традиційні художні деталі сільських шкіл мали такі засоби вираження, як фасадна композиція, фактура, штукатурки, малюнок та колір столярних виробів, що в попередніх дослідженнях знаходилися поза увагою вітчизняних науковців. Далі шосте питання. В третьому розділі необхідно було більш чітко виділити авторські пропозиції щодо збереження досліджуваних об'єктів та їх предметного наповнення серед вже існуючих. Відповідь на це питання вже прозвучала сьогодні в процесі захисту, тому так. І сьоме питання. В роботі трапляються неточності пунктуації та деякі логічні повтори, особливо при характеристиці творів Апанаса Слесіона. Відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальшій роботі. У мене все. Так, добре. Чи задоволений Олександр Володимирович відповіддю претендента на зауваження? Так, відповідь на зауваження грунтовка. Відповідь я задоволений. Зауваження. Так, дуже дякую. У мене пропозиція до Марії, що на подальше відповіді трошки коротше запитання, тому що це вже друга доповідь у нас відбувається. Так, слово надається рецензенту, доктору архітектури, доценту Кравченко Ірині Леонідівні. Доброго дня. Дозвольте представити рецензію на дисертаційну роботу Верес Марії Костянтинівни «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» представлено на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Актуальність обраної теми. Дисертаційне дослідження присвячене проблемі формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні.
Значна кількість сільських шкіл цього періоду сьогодні не використовується за своїм первинним призначенням, оскільки в останні десятиліття в Україні активно відбувалося укрупнення сіл, в зв'язку з чим велика кількість шкіл сільської місцевості закривається, будівлі шкіл не використовуються за призначенням, знищується декор та псується зовнішній вигляд. Подекуди школи руйнуються, тому питання стосовно захисту та збереження даних об'єктів є важливим на сьогоднішній день. Слід відзначити зацікавленість Марії Верес у виборі теми і звернення до дослідження проблем формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України, їх збереження для подальшого пристосування під сучасні умови життя. Оскільки неналежне ставлення до середовища народних сільських шкіл спричиняє проблеми функціонування освітніх закладів сільській місцевості, а саме занепад сіл, погіршення соціальної та економічної ситуації в країні. Обґрунтованість наукових положень, висновків і рекомендацій дисертації базується на отриманих результатах здійсненого здобувачкою аналізу теоретичного і практичного вітчизняного та зарубіжного досвіду досліджень предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Слід зазначити належний ступінь наукової обґрунтованості висунутих авторкою теоретичних положень, рекомендацій та висновків, що забезпечується продуманим застосуванням загальнонаукових та спеціальних методів пізнання. Достовірність основних положень підтверджується їх відповідністю до існуючих, з'ясованих через здійснений критичний аналіз теоретичного та практичного досвіду за обраною тематикою. Позитивною оцінкою оприлюднених у доповідях та міжнародних науково-практичних конференціях та в статтях у фахових, рецензованих вітчизняних і закордонних виданнях основних результатів дисертації. Використанням для здійснення дослідження загальних та спеціальних наукових методів, а саме критичного, історичного, порівняльного аналізу, класифікації, узагальнення, систематизації отриманих даних. Виходячи з вище наведеного, можна зазначити, що отримані авторкою теоретичні експериментальні результати здійсненого дослідження є достовірними і науково обґрунтованими. Вони повністю відповідають поставленим меті та науковим завданням і не викликають жодного сумніву. Наукова новизна одержаних результатів полягає у дослідженні, становлення та розвитку предметно-просторового середовища вітчизняних народних сільських шкіл, в тому числі у порівнянні з їх зарубіжними зразками. Виявлені особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл науково обґрунтовані, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є аутентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Встановлено принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, зокрема, принципи конструктуальності, динамічності предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності, гармонізації. Сформовано типологію орнаментів, що використовувалися в оздобленні фасадів, визначено та узагальнено прийоми декорування фасадів народних сільських шкіл України. Удосконалено класифікацію народних шкіл за стильовими та композиційно-художними ознаками екстер'єру та інтер'єру, місткістю, віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі та наявністю композиційних та візуальних зв'язків. Комплексну методику дослідження народних сільських шкіл з використанням функціонально-планувальних та композиційно-художніх особливостей предметно-просторового середовища. Отримали подальший розвиток методичні та практичні рекомендації стосовно проведення інвентаризації, обліку, збереження та подальших робіт з реставрації і пристосування народних сільських шкіл України початку ХХ століття. Окреслено завдання подальшого вивчення та збереження об'єктів народних шкіл першої половини ХХ століття. Практичне значення дослідження. Отримані авторкою результати дослідження мають суттєве практичне значення. Вони можуть бути використані при інвентаризації окремих об'єктів шкіл, а також для проєктування, реставрації та сучасної адаптації об'єктів історичної шкільної архітектури. Окремі частини роботи можуть бути включені до лекційних та навчальних курсів з історії та теорії дизайну і архітектури, а також опубліковані в виданнях історико-просвітницького спрямування. Теоретичні висновки дослідження можна використати у навчальному процесі, курсовому та дипломному проєктуванні під час розроблення навчально-методичної літератури. Результати роботи були впроваджені у роботі Київського обласного центру охорони і наукових досліджень пам'яток культурної спадщини, встановлення об'єкту охорони, обстеження технічного стану щойно виявлено об'єкту культурної спадщини двокласного училища вулиця Хмельницького Богдана, 30, село Германівка Обухівського району Київської області, та встановлення об'єкту охорони, обстеження технічного стану щойно виявлено об'єкту культурної спадщини Богодільня, вулиця Олени Ковальчук, 36, село Германівка Обухівський район Київської області. Оцінка наукових публікацій.
За темою дисертації здобувачкою здійснено 11 наукових публікацій у фахових наукових виданнях України, 3 статті, 2 статті у науково-періодичних виданнях інших держав, що внесені до міжнародної науково-метричної бази даних, у тому числі бази Scopus, 3 тези та 3 статті, які додатково відображають наукові результати дисертації. Зміст публікації відповідає заявленим об'єкту, предмету та завданням дослідження. Їх кількість та якість відповідає вимогам пункту 8 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Оцінка змісту, стилю та мови дисертації, її завершеності та оформлення. Дисертація складається з анотації, переліку термінів та загальних висновків, термінів та визначень понять, змісту, вступу трьох розділів, висновків до розділів, загальних висновків, списку використаних джерел та додатків. Загальний обсяг роботи – 217 сторінок, з яких основний текст складає 121 сторінку, рисунки 25 та додатки 30. Містить основні висновки за результатами проведеного дослідження та перспектив подальшого розвитку питання аналізу шкіл, список використаних джерел зі 184 найменувань, у тому числі акти впровадження – 2. У вступі авторкою обґрунтована актуальність теми дослідження, показано його зв'язок з науковими програмами. Визначена мета повністю узгоджується з назвою роботи, а задекларовані завдання вказують на шляхи її досягнення. Предмет дослідження відповідає темі і не виходить за рамки об'єкту дослідження. Розкриті наукові новизна і практичні значення одержаних результатів роботи. У першому розділі теоретичні та історико-культурні передумови формування предметно-просторового середовища народних шкіл України в порівнянні з зарубіжними аналогами уточнено поняття предметно-просторове середовище школи як сукупності елементів загального шкільного середовища, що складається з архітектурного простору, будівлі та прилеглої території, предметного середовища та володіє певними композиційно-художніми закономірностями. Удосконалено визначення об'єкту дослідження та надано характеристику поняттю «народні школи» як соціального поняття, що характеризувало початкові заклади освіти, які сформувалися на початку ХХ століття за часів руху національного відродження і мали певні стилістичні та пластичні образні особливості. Визначено співвідношення між історичними і сучасними поняттями і термінами відносно термінологічно-понятійного апарату, який діє в галузі на сьогоднішній день. Предметно-просторове середовище розглядається як носій культурної та національної ідентичності, яка втілювалася в загальному вигляді шкільної будівлі, високі шатрові дахи, ярусні вежі, виділення вхідної групи. Елементах народної архітектури у вирішенні елементів фасаду, трапециєподібні вікна і двері, міжвіконний декор, обрамлення вікон і дверей різьбленими ліштвами, розписом та чи різьбленням стін і міжвіконних заповнень. У другому розділі композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття проаналізовано загальний стан та варіанти типологічних, композиційно-художніх, стилістичних, декоративних вирішень предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Проведено класифікацію народних шкіл першої половини ХХ століття за стильовими та композиційно-художниками ознаками інтер'єру та екстер'єру, за місткістю, за віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі та наявністю композиційних та видових зв'язків. Авторкою виявлено і досліджено маловивчені аспекти проєктування і будівництва народних шкіл в Україні та світі в першій половині ХХ століття щодо композиційно-художньої, стилістичної та планувально-просторової складових інтер'єрів та умоблювання приміщень шкільних будівель. У третьому розділі принципи формування предметно-просторового середовища та методи збереження народних шкіл України першої половини ХХ століття сформульовано ряд принципів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Перший принцип конструктуальності. Народні сільські школи гармонійно вписані в ландшафт сільської місцевості, враховують оточуючий контекст та природне оточення. Цей принцип обумовлений розташуванням будівель народних шкіл у центрі або уздовж головної вулиці села. Крім того, опирається на використання місцевих матеріалів та традицій народного житла. Другий – принцип динамічності предметного наповнення. В проєктах шкіл Полтавського земства з ластіоном приміщення були розділені на функціональні зони, які за необхідністю об'єднувалися або трансформувалися за допомогою спеціальних ширм, залежно від площі приміщення і особливості його використання. Визначено також інші прийоми зонування за допомогою кольору, перегородок, меблів, світла та декоративних конструкцій. Третій принцип ергономічності розкривається прийомами меблевого наповнення навчальних класів,
обладнання та устаткування шкільних приміщень з урахуванням параметрів користувачів, освітлення та колористичного вирішення навчальних приміщень для створення досконалого предметного середовища та забезпечення комфортного перебування дітей. Четвертий принцип спадкоємності – використання прийомів формування предметно-просторового середовища народного житла, хата на дві половини, спадкоємність у формах силуету, дахів і художнього образу будівлі в цілому, використання регіональних традицій в оздобленні фасадів, вхідних груп та облямуванні вікон. П'ятий принцип екологічності – для будівель народних шкіл було характерним використання природних місцевих матеріалів – камінь, глина, цегла, деревина тощо. Шостий принцип гармонізації охоплює всі рівні формування шкільного предметно-просторового середовища, а також включає регіональні стильові особливості шкільної будівлі, які простежуються в елементах оздоблення фасадів, у тому числі використання характерних орнаментів та символіки, взаємозв'язках елементів декору з іншими деталями будівлі та використання форм і елементів традицій саме для певного регіону. Загалом можна відзначити рівномірність інформаційного наповнення всіх розділів роботи і високий рівень представлених ілюстративних матеріалів. Дисертація визначається глибоким і детальним проникненням у дослідження предметно-просторової організації народних сільських шкіл, що є безумовно її сильною стороною. Авторка продемонструвала вміння логічно мислити і робити аргументовані, ґрунтовні висновки. До основних здобутків роботи слід виділити наступні. Заслуговує на увагу уточнення поняття предметно-просторове середовище народних сільських шкіл, що докладно роз'яснене, обґрунтоване та проілюстроване. Аналіз предметно-просторового середовища сільських шкіл різних країн та частин світу є ґрунтовним, рівнобічним, що охоплює як архітектурні категорії, так і елементи дизайну, представлені докладно, зрозуміло та цікаво. Третє. Сильною стороною роботи є також широкий погляд на формування сільських шкіл, проаналізовані історичні, економічні та суспільно-політичні чинники, функціонально-планувальні та композиційно-образні складові. Приділено увагу до деталей та опорядження. Все це підтверджує певний міждисциплінарний характер дослідження. Четверте, удосконалено методику дослідження предметно-просторового середовища сільських шкіл та привернено увагу до унікальності шкільного середовища першої половини ХХ століття в Україні. В цілому позитивно оцінюючи дисертаційну роботу, наукове і практичне значення одержаних результатів, слід висловити певні зауваження та побажання. Перше. На сторінці 54 наведена ілюстрація, що представляє чинники формування просторового середовища народних сільських шкіл. Рисунок 1.6. На думку рецензента, є плутанина у визначенні. Чинники згруповані вірно та зрозуміло, але у кожній групі наведені лише внутрішні чинники, у переліку яких є аспекти, що належать до зовнішніх чинників, а саме. Соціально-економічна група чинників, розвиток промисловості та торгівлі належить скоріше до зовнішніх чинників. Культурно-просвітницька група, всі перелічені чинники, на думку рецензента, належать до зовнішніх чинників, оскільки вони впливали явно не тільки на формування шкіл, та є зовнішнім поштовхом до формування їх архітектури та предметно-просторового середовища. Відсутні пояснення щодо означених на рисунку 1.6 чинників у тексті роботи. Разом із тим, на сторінках 75-77 наведені фактори впливу, що названі автором роботи як суспільні, сторінка 75. Але це саме зовнішні фактори впливу, що могли бути представлені на рисунку 1.6. Далі на сторінці 77 представлені внутрішні фактори – функціонально-оперативний, технічно-будівельний, формально-виразний, які не фігурують на рисунку 1.6. На рисунку 1.9, сторінка 79, представлена методологія дослідження, але немає зрозумілого переліку зовнішніх та внутрішніх факторів. Можливо, щоб усунути таку плутанину, факторам треба було приділити окрему ілюстрацію. Друге. На сторінці 124 останній абзац функціонально-планувальна організація народної архітектури сільських шкіл України присутня понятійна невідповідність. Фраза мала б звучати наступним чином. Функціонально-планувальна організація народних сільських шкіл України. Третє. У висновках до другого розділу, пункт 5, визначено, що функціонально-просторове вирішення народних шкіл було продовженням традиції формування предметно-просторового середовища народного житла, викликає сумніви категорія функціонально-просторове вирішення. Загальновідомі категорії досліджень, об'ємно-просторові, функціонально-планувальні, архітектурно-планувальні рішення тощо.
Четверте. У третьому розділі сформульовано ряд принципів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Сторінка 139 та рисунок 3.1 на сторінці 141. Принцип конструктуальності, принцип динамічно-предметного наповнення, принцип ергономічності, принцип спадкоємності, принцип стильової гармонізації, принцип екологічності, означені принципи охоплюють весь спектр аспектів, що вказані у уточненому понятті предметно-просторового середовища школи. Але, можливо, слід було згрупувати принципи, що їх було виведено у роботі, за відповідними категоріями – архітектурний простір та прилегла територія, об'ємно-просторове та функціонально-планувальне рішення тощо. Власне, ті категорії, що самим автором визначені для уточнення поняття предметно-просторове середовище школи. На думку рецензента, таке групування зробило б чіткішим розуміння поля, в якому саме реалізуються ці принципи за умови застосування відповідних ним прийомів. Тим не менш, незважаючи на зроблені зауваження, які бажано сприймати скоріше як рекомендації для подальшої наукової роботи, результати представленого дисертаційного дослідження відзначаються науковою новизною і мають обґрунтований характер. Загалом робота має високий рівень і може вважатися суттєвим вкладом у розвиток вітчизняної теорії формування народних сільських шкіл. Відповідність дисертації вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Дисертація Верес Марії Костянтинівни «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, зокрема пунктом 5, 6, 7, 8, 9. Робота є самостійною науковою працею, виконана з дотриманням академічної доброчесності, висунуті в ній наукові положення, отримані теоретичні та практичні результати, є актуальними, характеризуються єдністю змісту та свідчить про значний особистий внесок здобувача в науку. Загальний висновок. Дисертаційна робота Верес Марії Костянтинівни, виконана на високому рівні, свідчить про успішне виконання поставленого наукового завдання і оволодіння науковою методологією. Попередньо сформовані наукові завдання були виконані в повному обсязі в межах дисертаційної роботи, представлені в основному тексті та ілюстративних матеріалах. Висновки дисертації свідчать про ґрунтовність виконаного дослідження, нові актуальні та вагомі результати. Дисертація має беззаперечну наукову новизну, яка дозволяє на тлі нових науково обґрунтованих та підтверджених теоретичних положень розгорнути новий та перспективний напрям досліджень предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Таким чином можна стверджувати, що дисертаційна робота Веріс Марії Костянтинівни на тему «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні», представлена на здобуття ступеня доктора філософії зі спеціальністю 022 дизайн, за своїм науковим рівнем та практичною цінністю, змістом та оформленням повністю відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженому постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 та відповідає напрямку наукового дослідження освітньо-наукової програми КНУБА, а її авторка Верес Марія Костянтинівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Дякую за увагу. Дуже дякую, Ірині Леонідівні, за такий глибокий аналіз рецензованої роботи. І слово надається претенденту для відповіді на зауваження рецензента. Дякую за рецензію, дякую за запитання. Я не буду більше зачитувати запитання, я буду одразу давати відповіді по факту. І так, відповідь на перше запитання. Дякую за зауваження. Врахуємо та виправимо соціально-економічну групу чинників та культурно-просвітницьку групу. Обов'язково звернемо увагу та виправимо ілюстрації у подальшій роботі. Друге питання стосовно функціонально-планувальної організації. Дякую за зауваження, врахуємо в подальшій роботі. На третє питання відповідь вже прозвучала в процесі захисту. І на четверте питання, дякую за зауваження, врахуємо в подальшій роботі. У мене все, дякую. Так, Ірина Леонідівна, ви задоволені відповідями претендента? Так, дуже дякую. І слово надається офіційному опоненту, доктору архітектури, професору, заслуженому архітектору України Абизову Вадиму Аділійовичу. Доброго дня, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановна голово.
Шановні присутні, звичайно, шановна здобувач, я з вашого дозволу, враховуючи, що вже були там ретельні описи роботи в рецензіях, ну, власне, в доповідях і в запитаннях, зачитаю і скажу такі ключові моменти, які стосуються основних положень, новизни, зауваження, звичайно, і висновок. Немає заперечень? Я думаю, ні. Добре, дякую. Ну, актуальність представленої теми дисертаційного дослідження не викликає сумнівів, і вона пов'язана з усвідомленням цінності спадщини архітектури народних шкіл України, їх збереження, подальшого пристосування під сучасні умови життя і використання. В той же час актуальність обраної теми дисертації недостатньої кількості опублікованих праць та наявних досліджень на теренах нашої країни. В існуючих працях розкрито лише окремі аспекти піднятої проблематики. Структура дисертаційної роботи не викликає принципових зауважень, її повнота свідчить про глибоке проникнення автора у суть проблеми. І для досягнення мети авторка сформулювала і послідовно вирішила низку завдань у трьох розділах роботи. У першому розділі «Теоретичні та історико-культурні передумови формування предметно-просторового середовища народних шкіл України в порівнянні з зарубіжними аналогами» наведено сучасний стан наукових досліджень за темою дисертації, уточнено поняття предметно-просторового середовища, удосконалення визначення об'єкта дослідження, надано характеристики поняття народні школи як соціального поняття, визначено співвідношення між історичними і сучасними поняттями і термінами відносно термінологічно-понятійного апарату, який діє в галузі на сьогоднішній день. Ну і ключовим напрямком методологічного осмислення наукової праці здобувач обрала вектор виконання аналізу предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, структурувала це середовище і визначила елементи композиції, фасадів тощо. У другому розділі композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних шкіл України першої половини ХХ століття проаналізовано загальний стан та особливості типологічних композиційно-художніх стилістичних декоративних вирішень предметно-просторового середовища народних шкіл і наведено класифікацію цих шкіл першої половини ХХ століття. Виявлено особливості їх дизайну, формування декоративного оздоблення на прикладах інтер'єрів шкільних будівель України. Проаналізовано функціонально планування особливості предметно-просторового середовища, композиційно-художні, стилістичні характеристики у вирішенні силуету і форму будівель, а також їх фасадів та елементів. У третьому розділі принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття сформульовано загальні та спеціальні принципи формування предметно-просторового середовища, а саме принцип концептуальності, динамічності предметного наповнення, принцип ергономічності, принцип спадкоємності, принцип екологічності, принцип гармонізації. Визначено прийоми зонування шкільних приміщень, описано прийоми формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл за допомогою композиційного, стилістичного, декоративного вирішення фасадів і дизайну екстер'єрів, ну, та інтер'єрів класних кімнат. Принцип спадкоємності і стильової гармонізації авторською авторкою було сформульовано типологію орнаментів та
прийомів декорування, що використовувалось в оздобленні фасадів народних шкіл в проєктах опанала Сластьона. Запропоновані методи збереження історико-культурної цінності народних шкіл, власне, про це автор відповідав в запитанні, і загальні висновки відповідають поставленим завданням та з достатньою повнотою відображають основні результати дослідження. Вони є об'єктивними, обґрунтованими і вичерпними, а також в повній мірі розкривають визначені завдання. Важливим доповненням представленої дисертаційної роботи є додатки, які включають список публікацій здобувача за темою, акти впровадження наукових результатів, ілюстративний матеріал і доповнення до роботи, що репрезентують вітчизняний та закордонний досвід у дизайні середовища народних сільських шкіл. Ступінь обґрунтованості та достовірності наукових положень, висновків та рекомендацій, сформульованих у дисертації, підтверджується знанням та узагальненням науково-теоретичних досліджень в різних галузях, забезпечується обраним міждисциплінарним апаратом дослідження та застосуванням сучасних методів дослідження і впровадженням результатів дисертації у сфері наукових досліджень. Основні наукові положення та висновки, що авторка запропонувала в дисертації, належним чином обґрунтовані, і вони базуються на використанні прикладних і спеціальних методів дослідження середовища та теоретичному аналізу історичних світових процесів формування середовища народних сільських шкіл. Наукова новизна результатів, отриманих у підсумку, не викликає сумніви. Не буду перераховувати всіх, а особливою новизною відмічу саме ті, які особливою новизною, на мій погляд, визначаються наступні положення. Виявлення особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл України та науково обґрунтовано, що їх середовище є автентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Визначено принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття, а саме принцип контекстуальності, принцип динамічності, предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності і принцип гармонізації. Сформульовано типологію орнаментів та композиційних засобів, що використовуються в оздобленні фасадів, визначено та узагальнено прийоми декорування фасадів народних шкіл України. Авторкою зроблено важливий висновок, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є аутентичним явищем загальнонаціонального масштабу. Практичне значення одержаних результатів полягає у поглибленні та систематизації актуального досвіду формування предметно-просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття. І результати дослідження можуть бути використані при інвентаризації окремих об'єктів шкіл, а також при проєктуванні, реставрації та сучасної адаптації об'єктів історичної шкільної архітектури. Окремі частини роботи можуть бути включені до лекційних та навчальних курсів. Власне, на сьогоднішній день це вже результати певним чином були впроваджені в роботі Київського обласного центру охорони наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. Обстеження технічного стану. Ну, два об'єкти визначних тут присутні в впровадженнях. І наступне. Повнота викладу матеріалів дослідження підтверджується тим, що результати було оприлюднено на багатьох міжнародних науково-практичних конференціях та конгресах. Основні положення та висновки викладено у трьох статтях, опублікованих в науково-фахових виданнях України. Дві статті опубліковано в іноземних періодичних виданнях, одна з яких цитується у реферативній базі Scopus.
Кількість публікацій, обсяг, якість, повнота висвітлених результатів та розкриття змісту дисертації повністю відповідає вимогам порядку присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Ну, а зазначені публікації повністю висвітлюють результати проведеного дослідження. Ну і нарешті загалом високооцінюючи представлену дисертаційну роботу, вважаю за необхідне висловити наступні зауваження та побажання. Перше. Питанням термінології розглянутим підрозділі 1.3 методи дослідження предметно-просторового середовища народних сільських шкіл варто було присвятити окремий підрозділ у розділі 1, об'єднавши їх з текстом термінологічного словника. Друге. Назву другого розділу краще було б сформулювати типологічні та композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних шкіл України, оскільки, власне, в першому підрозділі цього розділу детально розглядаються типологічні особливості проєктування народних шкіл в Україні та світі. Доцільним було б більш детально обґрунтувати принципи формування предметно-просторового середовища, наведені у розділі 3. Не зовсім зрозумілим є відбір для порівняльного аналізу окремих країн, а саме Південної Америки та Сполучених Штатів Америки. Я не кажу про Румунію, Польщу, Угорщину, зрозуміло, це наші сусіди. Сусіди були там схожі певні процеси, але, напевно, я говорив з автором, були певні передумови, але в роботі варто було б, на мій погляд, обґрунтувати, чому, власне, ці країни, а саме там певні країни Південної Америки, були виділені для такого вибору. У першому пункті висновків загальних варто було б коротко оцінити стан наукових досліджень у сфері проєктування предметного середовища у вітчизняній та зарубіжній літератури, які здобувач дійсно детально розглядає у першому розділі. І останнє, до списку використаних джерел слід було б додати праці з дизайну громадських будівель доктора архітектури Оліни Колини Павлівни. Це все ж таки керівник роботи, не кажучи про те, що багато таких вагомих публікацій вона опублікувала. Загальний висновок. Наведені зауваження та побажання не торкаються принципових наукових положень дисертації і тому ніяким чином не знижують її наукову та практичну цінність. Вони можуть бути враховані в подальшій науковій та практичній роботі здобувача над цією важливою проблемою. Оскільки у представленій роботі закладен значний потенціал для подальших досліджень. І загальний висновок. Дисертація Марії Верес на тему принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні представлена на здобуття ступеня доктора філософії зі спеціальності 022, є самостійним завершеним науковим дослідженням з мистецтвознавства. Отримані у праці науково обґрунтовані результати мають вагоме значення для формування теоретико-методологічного підґрунтя дизайну та його формотворчих засад. Основні положення дослідження відображені у публікаціях автора, анотація відповідає змісту дисертації, робота за своїм змістом, обсягом, структурою, науковою та практичною цінністю цілком відповідає вимогам пунктів 9.11 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Та відповідає напряму наукового дослідження освітньо-наукової програми КНУБА, а її авторка Верес Марія Костянтинівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн.
Дякую за увагу. Так, дуже дякуємо за такий глибокий і ґрунтовний відгук Вадиму Аділєвичу. І слово надається претенденту для відповіді на зауваження опонента. Будь ласка, Марія. Дякую, Вадиме Адільєвичу, за ваш відгук і за зауваження. Так, перше питання. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальших дослідженнях. Друге запитання, відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальших дослідженнях. Відповідь на третє питання. Ми спробували це врахувати в доповіді. Так, і перерахувати всі принципи. Ну, тобто, це прозвучало в доповіді. Четверте питання. Гіпотеза даного дослідження полягає в тому, що якщо народні школи формувалися в умовах національного підйому, то навіть в різних країнах, навіть таких віддалених, як країни Північної, Південної Америки, в них формувався подібний декор, оснований на народних декоративних мотивах, що використовувалися в оздобленні народної архітектури. Тому до дослідження були включені дані країни для того, щоб на їх прикладі прослідкувати цю тенденцію. І п'яте запитання, відповідь. Дякую за зауваження, врахуємо в подальшій роботі. І відповідь на запитання номер 6. Дякую за зауваження, обов'язково врахуємо в подальшій роботі. На цьому в мене все з відповідями. Дякую. Так, чи задоволений головний опонент? Так, задоволений. Дякую. Відповідями. Дякую. Дякую. Тоді слово надається офіційному опоненту, доктору мистецтвознавства, доценту Кюнцлі Романі Васильівні. Будь ласка, Романа Васильівна. Добре, пані колеги, дозвольте зачитати відгук на роботу здобувача Кнуба Верес Марії Константинівни «Принципи формоутворення предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні». Роботу подано на здобуття наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 02 «Культура і мистецтво» за спеціальністю 022 «Дизайн». Пару слів щодо актуальності теми дослідження. Повернення наукової спільноти до обговорення об'єктів українського архітектурного модерну та представників цього стилю дає надію на коригування пріоритетів сучасних українських архітекторів у виборі об'ємно-просторових форм при спорудженні будівель та споруд у післявоєнній Україні, а також їх художнє оформлення. У свій час каталонський модерн, який поєднав традиції готичної архітектури і арабського мудехара, став візитівкою Каталонії. Український модерн, який вибрав надбання народних традицій хатнього і церковного будівництва та досягнення української барокової архітектури, через несприятливі політичні обставини не отримав у свій час належного визнання. Створені споруди українського модерну не мали охоронного статусу. У радянські часи вони часто піддавались руйнуванням. Збережені архітектурні пам'ятки українського модерну свідчать про присутність у мистецькому просторі оригінального і самобутнього архітектурного стилю, який говорить про ідентичність та самобутність українського народу. А сьогодні це є гарантом незалежності та безпеки України. Застосування українського модерну як архітектурного стилю при спорудженні освітніх закладів заслуговує на особливу увагу, оскільки стосується формування нового покоління у відповідному середовищі. Тому дослідження Верес Марії Константинівни на часі. Воно не тільки актуалізує інтерес наукової спільноти до об'єктів українського архітектурного модерну, як до пам'яток архітектури, а й заставляє сучасних митців творити архітектуру
яка за допомогою інноваційних технологій та новітніх матеріалів творили середовище рідне ментальності українця, яке б сприяло розвитку його психоемоційного стану чи національних. Ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків і реалізацій, сформульованих у дисертації. У дослідженні авторка проявила належну ерудованість при використанні та уточненні архітектурно-мистецьких дефініцій, розуміння ролі предметно-просторового середовища архітектурних об'єктів, зокрема шкіл, як носія культурної та національної ідентичності, які представлені високими шатровими дахами, ярусними вежами, виділеною вхідною групою, трапециподібними вікнами та дверима, міжвіконним декором, обрамленням вікон і дверей різьбленими лиштвами, розписом чи різьбленням стін і міжвіконних заповнень тощо. Вперше авторкою розроблені та представлені принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні. Показано розуміння аналогічних процесів у різних країнах світу. Тема дослідження та поставлені завдання вимагають від авторки дослідження володіння міждисциплінарними методиками, орієнтацію у історичних, архітектурних, мистецьких, правових сферах. Марія Верес опрацювала 184 вітчизняних і зарубіжних літературних джерел, включаючи культурологічні, мистецтвознавчі, історичні та дизайнерські праці, державні будівельні норми. Вирішенню поставлених завдань і проведенню мистецтвознавчого аналізу предметно-просторового середовища народних шкіл першої половини ХХ століття в Україні сприяло дослідження здобувачкою колекцій скансенів та напрацювань попередніх дослідників, що склало вагому джерельну базу дослідження. Окремо варто відзначити достатню апробацію. Основні результати дослідження викладено в 11 наукових публікаціях, 5 статтях у наукових фахових виданнях України та наукових періодичних виданнях інших держав, 3 публікаціях у збірниках матеріалів конференції та 3 наукових працях, які додатково відображають наукові результати дисертації. Ракурс проблематики та розглянуті питання дозволяють стверджувати, що робота Марії Верес відповідає паспорту спеціальності 022 дизайн. Достовірність та наукова новизна одержаних результатів. Рукопис дисертації, анотація та основні публікації за темою дисертації дають можливість стверджувати, що одержані у дисертації результати дослідження містять наукову новизну та доповнюють уже відомі уявлення про предметно-просторове середовище народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Авторкою вперше досліджено становлення і розвиток предметно-просторового середовища вітчизняних народних сільських шкіл, розглянуто їх основні характеристики у порівнянні із зарубіжними зразками. Опираючись на виявлені під час дослідження особливості предметно-просторової організації народних сільських шкіл, авторка науково обґрунтовує, що предметно-просторове середовище народних шкіл України є автентичним єщем загальнонаціонального масштабу. Виняткове значення для формування наукової новизни дослідження мають запропоновані авторкою принципи формування предметно-просторове середовище народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Зокрема, принципи контекстуальності, динамічності предметного наповнення, ергономічності, спадкоємності, екологічності, гармонізації. Заслуговують на увагу запропоновані у дисертації типологія орнаментів, що використовувались в оздобленні фасадів, та прийоми декорування фасадів народних шкіл України за проектами Опанаса Сластьона, які сформовано на основі принципів спадкоємності і стильової гармонізації. Виходячи з принципів формування предметно-просторового середовища, авторка виділила методи збереження народних шкіл, до яких відноситься в першу чергу збереження їх автентичного просторового середовища та елементи його оздоблення і наповнення. Таким чином вважаємо, що дослідження має
мистецтв є таким, що містить наукову новизну, матиме вплив на розвиток та поглиблення знань про освітні об'єкти першої половини ХХ століття, які сьогодні належать до культурної спадщини і вимагають діагностики, каталогізації, захисту, збереження та популяризації. Популяризація та розповсюдження знань щодо об'єктів культурної спадщини, що відігравали роль носіїв самосвідомості, величезне значення, особливо зараз, коли йде війна за українську ідентичність, культуру і незалежність. Як відзначено у роботі, наукові та практичні результати, що викладені в дисертаційній роботі, є самостійною науковою працею. Оцінка змісту дисертації, її завершеності та відповідності встановленим вимогам. Дисертація складається із термінологічного словника вступу, трьох розділів загальних висновків, списку використаних джерел і додатків, які мають про список публікацій здобувача за темою дисертації. Акти впровадження, додаткові матеріали, які засвідчують апробацію положень. Дисертації, ілюстративні матеріали і доповнення до розділів та джерела ілюстрації. Текст дослідження займає 217 сторінок. Важливим етапом дисертаційного дослідження є термінологічний словник, де з'ясовані і уточнені дефініції, якими оперує дисертантка. У вступі обґрунтовано актуальність теми дисертаційної роботи, її зв'язок з науковими програмами, визначено мету, межі та завдання дослідження, сформульовано та вказано об'єкт і предмет дослідження, висвітлено методи, використані у процесі роботи. У вступі розкрито наукову новизну, практичне значення одержаних результатів, надано відомості про особистий внесок здобувача, апробацію результатів дослідження, публікації, структуру і обсяг роботи. У першому розділі роботи зроблено аналіз вітчизняних та зарубіжних досліджень у сфері об'ємно-просторового архітектурно-планувального вирішення шкіл. Проаналізовано праці, які присвячені використанню енергоощадних технологій у шкільних будівлях. Проектування предметного середовища шкіл, а також проаналізовано формування будівель шкіл та їх предметного середовища, враховуючи час, умови та територію розташування. У розділі також уточнено поняття предметно-просторове середовище школи, удосконалено визначення об'єкта дослідження та надано характеристику поняттю «народні школи», визначено співвідношення між історичними і сучасними поняттями і термінами. Представлено основні загальнонаукові та спеціальні методи дослідження, які були використані в даній роботі. У другому розділі композиційно-художні особливості предметно-просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття проаналізовано загальний стан та варіанти типологічних, композиційно-художних, стилістичних, декоративних вирішень предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Проведено класифікацію народних шкіл першого століття за стильовими та композиційно-художніми ознаками екстер'єру та інтер'єру, місцевістю, віком учнів, розміщенням в оточуючому середовищі композиційних та видових шкіл. У третьому розділі принципи форму утворення предметно-просторового середовища та методи збереження народних шкіл України першої половини ХХ століття сформульовано принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття. Принцип контекстуальності, принцип динамічності предметного наповнення, принцип ергономічності, принцип спадкоємності, принцип екологічності, принципи гармонізації. На основі принципів спадкоємності і стильової гармонізації автором сформовано типологію орнаментів та прийомів декорування, що використовувались в оздобленні фасадів народних шкіл за проектами Опанаса Сластьона. Загальні висновки по дисертації відповідають її змісту, конкретно і слово висвітлюють основні наукові результати.
Загалом можна зазначити, що дисертація є закінченою науковою роботою, в якій отримані наукові результати, нові наукові результати, що мають теоретичну і практичну цінність. На особливу увагу заслуговують схеми в кінці кожного підрозділу, які стисло і лаконічно представляють результати дослідження. Такі схеми підтверджують розуміння автором поставлених завдань, показують логічність їх розв'язання та зв'язок між собою. І про дискусійні положення та зауваження щодо дисертаційного дослідження. Перше. Оскільки предметом дослідження є принципи предметно-просторової організації народних сільських шкіл України, то не варто звужувати об'єкт дослідження до аналізу просторового середовища народних сільських шкіл України першої половини ХХ століття. Гублячи навіть механічно частину терміну, дослідниця створює собі проблему, яку в даному випадку вирішити неможливо. Також у вступі слід більшу увагу приділити методам дослідження, адже вибір конкретних методів дослідження диктується характером фактичного матеріалу, умовами і метою даного дослідження. Можливо, крім загальних методів наукового пізнання, доречно виділити і спеціальні. Друге. На наш погляд, підрозділ 1.3.1 «Уточнення основних понять дослідження» слід об'єднати з термінологічним словником. Третє. Можливо, аналіз предметно-побутового наповнення шкіл, сторінка 114, слід розглядати з точки зору типу школи чи методики, яку використовує школа. Це вальдорфська педагогіка, педагогіка Монтессорі, педагогіка школи Георга Кершенштейнера тощо. Тільки з такого ракурсу можна розгледіти особливості предметно-побутового наповнення шкіл, яке залежить від типу педагогіки, а не від країни чи часу. Слід зазначити, що предметно-побутове наповнення традиційних шкіл і на даний час зберегло свої основні елементи. Учнівські столи, стіл учителя, дошка. Сьогодні ці предмети удосконалені, наповнені технікою. Проте нічого кращого людство не придумало. Четверте. Авторці дослідження слід звернути увагу на пунктуацію, стилістику та орфографію дослідження. Слід зазначити, що один і той самий термін на одній сторінці студентка пише через дефіс, у іншому випадку вона пише цей термін разом. Зустрічаються також помилки сторінка 84, 88, 89, 90, 91, 92 і так далі. Наступне, п'яте. У підрозділі 2.1 типологічні особливості проєктування народних шкіл в Україні та світі. Рисунок 2.1 під назвою «Типологія невеликих шкіл початку ХХ століття в Україні», доречно було б конкретизувати типи шкіл за планувальним рішенням. При характеристиці планувальних особливостей будівель і споруд доцільно подавати експлікацію приміщень, так, їх назву та розміри. Тільки таким чином можна побачити типове і відмінне, новаторське тощо. Особливості планування вирішення, в основі яких лежить кліматичний та функціональний фактори, впливають на всі інші параметри та характеристики будівлі. Шосте. Назву рисунку 2.2 типи шкіл на території України першої половини ХХ століття конкретизувати типи шкіл за формою власності і пояснити, як форма на планувально, об'ємно-просторове, художнє вирішення шкіл, будівель шкіл. Сьоме. Розділ 2.1.1. Типологічні особливості та будівництво сільських шкіл в країнах Південної та Північної Америки першої половини ХХ століття. При дослідженні
особливостей планувальної, архітектурно-просторової, художньої, особливостей будівель та споруд, науковці, як правило, для порівняння опрацьовують архітектурні об'єкти, що розташовані в схожих кліматичних зонах. Саме тоді можна простежити, як політичні, соціальні, культурні, релігійні фактори впливали на формування архітектури регіону. В даному випадку порівняння з архітектурою шкіл Мексики, Аргентини, Чилі є не дуже доречними. Тропічний клімат цих країн не вимагав особливих підходів при планувальному вирішенні, як от тамбуру чи вхідної групи в школах України, висоти фундаменту, який залежав від рівня опаду, ухилу дахів, які автоматично формували візуальний образ будівлі. Місцеві будівельні матеріали формували пропорції, об'єм, величина вікон залежала від погодних умов. Холодні зими України не дозволяли використовувати великі конструкції вікон. Вікна мали геометричне членування через дороговартість скла. Восьме. У науковій роботі слід дотримуватись загальноприйнятої термінології. Думка художнє вирішення інтер'єрів шкільних будівель в Україні було досить мінімалістичними, оскільки в народній сільській архітектурі шкільних споруд до часу переважав зруб, стіни в школах частіше не мазали, а просто білили, залишаючи фактуру дерева на сторінці 118, є невдалою. Оскільки в роботі мова йде про народну архітектуру кінця 19-го, початку 20-го століття, де переважали український модерн і романтизм, то лексема «мінімалістичний» тут утворює оксюморон. Відчувається знецінення народних надбань, нерозуміння дослідницею багатства, яке породжено діяльністю майстрів багатьох поколінь, для якого характерність, які етнічно обумовлені місцеві традиції, планові побудові, що відображали особливості історичного розвитку етносу в галузі будівництва. Цікавим є підрозділ 2.3.1. Особливості розміщення народних сільських шкіл за проектами Слестьона в структурі села. Дослідниця ретельно подає інформацію про місце шкільної будівлі в планувальному вирішенні села. Проте сам підрозділ потребує більш ґрунтовних досліджень на основі планів сіл 19 століття. Висновки про положення шкіл на основі сучасних зйомок Google Maps не дають достовірної інформації про місце школи в планувальному вирішенні села. Адже за 100 років села зазнають значних змін як в планувальному вирішенні, так і в містобудівному. Слід також зазначити, що містобудівну функцію у селах Полтавщини, як і в більшості регіонів України, виконували храми з площами навколо них, громадські центри, споруди, шинки та корчми. Можливо, відштовхуючись саме від цих даних, можна описати місце шкільної будівлі у структурі села. Десяте. У підрозділі 3.2.1 прийоми декоративного оздоблення народних шкіл в більш віддалених країнах автор аналізує досвід декоративного оздоблення фасадів шкільної архітектури у Сполучених Штатах Америки та Канаді. Можливо, народні школи Канади та США доречно би було розглядати у контексті української діаспори, адже потужні хвилі українських емігрантів понесли на нові континенти і свої традиції, які проявилися у дизайні церков, оформленні садиб та, очевидно, у місцях великої концентрації українців мали вплив і на формування екстер'єру та інтер'єру громадських будівель та споруд. Власне, вплив українських архітектурних традицій на розвиток архітектури Канади та США був би цілком цікавим вкрапленням у дане дослідження. 11. Слід звернути увагу і на назву цього підрозділу, який не відповідає науковій термінології. Більш віддалені країни. Більш зрозумілим та загальноприйнятим є топонім Північна Америка, країни Північної Америки.
Висновок про відповідність дисертації вимогам порядку присудження наукових ступенів. Враховуючи актуальність роботи, наукову новизну, цінність отриманих результатів, методику дослідження, її обґрунтованість та достовірність, ступінь апробації та обґрунтування наукових положень і висновків, можна стверджувати, що дисертація «Верес Марії Константинівни. Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» є самостійною завершеною працею. Дисертація «Верес Марії» відповідає вимогам порядку присудження наукових ступенів, а її авторка заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. У мене все. Дякую за увагу. Дякуємо, Романі Василі, глибокий аналіз і слушні зауваження. І запрошується претендент для відповіді на зауваження опонента. Так, дякую, Романа Васильовна, за ваш відгук. І стосовно запитань. Відповідь на перше запитання. Дякую за зауваження. Ми обов'язково звернемо увагу на методи дослідження. Наша робота ґрунтується на основі теоретичного аналізу історичних світових процесів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Мистецтвознавчий підхід використовує методи композиційного аналізу, теоретичного аналізу історичних світових процесів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл. Мистецтвознавчий підхід використовує методи композиційного аналізу, типологію аналізу художнього оформлення та стильового вирішення архітектури сільських шкіл України та їх порівняльному аналізі з аналогічними школами, зразками шкіл в світі. Міждисциплінарний характер вивчення даної проблеми залучає не лише сферу дизайну та архітектури, а й цілий комплекс інших наук, серед яких історія розвитку освіти, археологія, соціологія, типологія та географія. Зауваження обов'язково врахуємо в подальших дослідженнях та будемо виділяти методи більш детально та конкретно. Запитання друге. Дякую за запитання. Обов'язково врахуємо зауваження. Оскільки в різних джерелах зустрічаються різні трактування даного питання, то автор вважав доцільним виділити до окремого підрозділу власне уточнення даного терміну та закцентувати на ньому особливу увагу, оскільки в даній роботі народними школами являються саме елементарні та тривіальні школи, яким належав перший щабель в ієрархії освіти, освітніх закладів та носить риси національного стилю, що виявилося в оздобленні домінант, ганків, дверей та вікон та карнизів, і побудовані наприкінці 19-го, початку 20-го століття в умовах децентралізації в різних регіонах України. Своїм створенням вони завдячують місцевим громадам, їх відкривали на вимогу цих громад і утримувалися такі школи також в основному за рахунок громад. Подекуди держава цілком усувалася від фінансування цих шкіл. Запитання номер 3. Відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальших дослідженнях. Запитання номер 4. Відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальших дослідженнях. Відповідь. Запитання номер 5. Відповідь. Дякую за зауваження. Врахуємо в подальших дослідженнях. Обов'язково включимо в дослідження. Запитання номер 6. Дякую за запитання. Державні будівлі шкіл, вони відрізнялися тим, що проєктувалися за зразками планувальних схем Російської імперії, а народні школи відрізнялися за принципом «хата на дві половини» та використовували в декоративному оздобленні традиційні українські орнаменти. Так, тощо. Питання номер 7. Відповідь. Дякую за запитання. Це стосовно клімату. Клімат більшої частини Мексики на південь від
північного тропіка – тропічний, а на півночі – субтропічний. Дуже мідливий і в залежності від характеру рельєфу. Зі сходу на територію Мексики проникають вологі тропічні повітряні маси. Вони рясно зрошують на вітряних схилах гір. Північно-західна територія країни не захищена від вітрів, які дмуть із центральної частини Північної Америки, і має сухий континентальний клімат. Таким чином, на порівняно невеликій відстані можна знайти прохолодний клімат високогірних поясів та спекотний клімат прибережної рівнини. Найбільш помітні кліматичні відмінності між штатом Дуранго, де фіксуються низькі температури до мінус 26 градусів Цельсію, і штату Мехікалі, Нижньої Каліфорнії, де спостерігаються найвищі значення плюс 50 градусів Цельсію. Тому так, середня температура січня коливається від плюс 10 на північному заході до плюс 20 на півдні. Через проникнення холодного повітря і цих повітряних мас бувають на гірних регіонах бувають морози до мінус 20 градусів Цельсія. Тому, власне, і школи на території цієї країни, вони в залежності від регіону мають свої певні характерні особливості саме в цих школах проявляються, тому що це були різні види шкіл, і в тексті роботи про це також вказано. Так, і восьме питання. Відповідь: дякуємо за зауваження, врахуємо в подальших дослідженнях. Дев'яте питання: дякуємо за зауваження, врахуємо в подальших дослідженнях. Питання номер 10: дякую за пропозицію, обов'язково врахуємо на майбутнє. І питання 11: дякую за зауваження, врахуємо в подальших дослідженнях. Дуже дякую, Романа Васильівна. В мене з відповідями все. Так, чи задоволена Романа Васильівна відповідями, будь ласка? Цілком задоволена. Дуже дякуємо. І переходимо до відгуку наукового керівника. Слово надається науковому керівнику, доктору архітектури, доценту Олії Николаївні Павлівні. Доброго дня, шановні колеги, шановна голова спеціалізованої вченої ради, члени. Дуже дякую за попередні виступи і з величезним задоволенням представлю відгук як керівника щодо роботи в процесі підготовки дисертації і виконання плану індивідуального плану наукової роботи здобувачки Берес Марії Костянтинівни. Хочу додати кілька слів до уже оприлюдненого висновку, що я знаю Марію вже, напевно, з 16-го року, тобто вже 7 років. Вона під моїм керівництвом виконувала магістерську роботу і ще тоді проявила себе дуже допитливою, натхненною і людиною, яка обов'язково досягає поставлених цілей. Мені дуже приємно було з нею роботи. Я знаю, що у неї були важкі часи, але не дивлячись, крім війни, у неї ще свої особисті були проблеми. Але тим не менше вона все здолала, і я щиро вітаю її з тим, що вона все-таки доробила роботу і дійшла до цієї стадії. Це для мене теж є частинка перемоги нашої спільної. Хочу сказати, що в процесі навчання і підготовки дисертації Марія Костянтинівна проявила високу працелюбність, творчу ініціативу, наукову грамотність, показала здатність до критичного мислення, самостійної роботи. Повністю виконала індивідуальний навчальний план та індивідуальний план наукової роботи. Про виконання наукової роботи регулярно доповідалась в визначені терміни. Результати дослідження обговорювались на міжнародних і всеукраїнських конференціях. Вже колеги казали, що за період навчання
Марія Костянтинівна підготувала 8 статей, 3 надруковано в наукових фахових виданнях України, 2 в інших країнах і 3 тези доповідей у збірниках наукових конференцій. Дисертаційна робота Марії Костянтинівни Веріс за темою «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» пов'язана з низкою основних напрямків. Постанови Верховної Ради про стан і перспективну розвитку загальної середньої освіти в Україні, про впровадження мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості, з низкою законів України про освіту, про охорону культурної спадщини. Крім того, робота виконувалась в межах загального напряму досліджень кафедри теорії архітектури КНУБА, теоретичні основи архітектури громадських будівель та комплексів від 2017 року. Наукове та практичне значення отриманих результатів роботи Марії Костянтинівни полягає в дослідженні розвитку предметно-просторового середовища народних сільських шкіл в порівнянні з зарубіжними зразками, науковому обґрунтуванні того положення, що предметне просторове середовище народних шкіл України є автентичним загальнонаціональним явищем світового масштабу, узагальненню спільних рис елементів предметно-просторового середовища шкіл України з зарубіжними зв'язками, виявленню особливостей предметно-просторової організації народних сільських шкіл та формулюванні принципів та прийомів предметно-просторової організації. Дисертація містить наукове положення, нові науково обґрунтовані теоретичні результати проведених досліджень, які мають істотне значення для галузі знань 02 «Культура і мистецтво». Теоретичне значення полягає у встановленні принципів формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл, поглибленні та систематизації сучасних знань про типи закономірності формування композиційних та художньо-декоративних рішень середовища народних шкіл, а також методичних і практичних рекомендаціях стосовно збереження народних сільських шкіл України. Окремі частини роботи можуть бути включені до лекційних та навчальних курсів з історії та теорії дизайну архітектури, а також опубліковані в історичних і научних виданнях. Теоретичні висновки дослідження можна використовувати в навчальному процесі, в курсовому та дипломному проєктуванні під час розроблення навчально-методичної літератури. Практичне значення дослідження полягає в тому, що результати дослідження можуть бути використані при інвентаризації окремих об'єктів шкіл, а також для проєктування, реставрації та сучасної адаптації об'єктів шкіл. Окреслено завдання подальшого вивчення та збереження об'єктів народних шкіл першої половини ХХ століття. Результати дослідження були впроваджені в встановлені об'єктів охорони, укладені паспортів і обстежені технічного стану 2 об'єктів культурної спадщини в селі Германівка Обухівського району. Особистий внесок здобувача полягає у формуванні мети і постановці завдань дослідження, проведенні експериментальних напрацювань та узагальненні отриманих результатів у збереженні пам'яток народних шкіл України першої половини ХХ століття. Особистий внесок здобувачки в роботах, що надруковані в співавторстві, зазначені в науковій роботі. Всі результати дослідження були одержані авторкою самостійно. Виконана робота за обсягом досліджень наукової практичної новізни відповідає вимогам, що поставлені до кваліфікаційної роботи на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 022 дизайн. Кваліфікаційна робота є завершеним науковим дослідженням. Висновок наданий з метою надання документів до спеціалізованої вченої ради. З повагою, науковий керівник Олійник Олена Павлівна. Дякую. Так, дуже дякуємо, Олена Павлівна. І наступний у нас етап нашої роботи – це обговорення дисертації, тобто наукова дискусія.
Я так думаю, що ми багато вже чули від шановних рецензентів і шановних опонентів. Можливо, я хочу попросити сказати пару слів доктора архітектури професора Ковальську Галину Леонідівну, тому що вона є завідувачкою кафедри теорії архітектури, де навчалася в аспірантурі Марія. Тому я думаю, що це буде доречно. Будь ласка. Дякую, можна тут з місця? Так, декілька слів. Звичайно, для кафедри це дуже важлива подія, сьогоднішній захист, тому що Марія працювала в аспірантурі у нас на кафедрі, вона завершила цю аспірантуру у нас на кафедрі, і ми стежили за нею всі ці роки, всі етапи вона проходила разом з нами, тому, звичайно, для нас це дуже важлива подія. В цілому для всієї кафедри. Ну, а з приводу Марії хочу її привітати. Звичайно, це дуже великий успіх, що нарешті здійснилися всі плани, здійснилася ця робота. Дуже вдала, дуже цікава робота, тому що дійсно була дуже цікава доповідь і всі, в принципі, захвату, можна сказати, слухали цю доповідь, вона така жива, ця робота дійсно має в собі родзинку, історичну родзинку, яка дуже цікава для спостерігачів. І хочу зазначити, що, в принципі, можна було в подальшому написати, ну, можливо, якусь монографію, якусь збірку видати з накопленого матеріалу, тому що він дуже цінний, цікавий для студентів, і для викладачів, і, можливо, взагалі для спільноти. Тому от є таке побажання, щоб не тільки на дисертації завершилася робота. Дякую. Так, що вітаю. Так, дуже дякуємо. Чи хтось хоче сказати? Рецензенти можуть? Так, будь ласка, всім приймають участь у обговоренні. Після заслуховування доповіді і матеріалу опонентів, ну, виникли ще такі мої пропозиції щодо дисертаційної роботи. Я хотів би підкреслити, що результати дисертаційної роботи дають цінний внесок до формування цілісної системи неперервної освіти України, яка формується зараз в контексті європейської. І ці дослідження лягають в базу, в початок розвитку цієї історичної в часі системи. Друге, результати дослідження дають поштовх до нових відкриттів історичних освітніх об'єктів для збагачення предметно-освітнього простору України. І нарешті, оскільки наш агресивний сусід фальсифікує історію України, присвоює її надбанням, то дисертація має ще й політичне значення. Дякую. Дуже дякую. Чи хтось хоче ще сказати пару слів з приводу наукової роботи? Якщо ні, тоді я буду підсумовувати обговорення. І від себе можу сказати, що робота пройшла складний шлях. Це все відбувалося на наших очах, як Марія її робила. Робота, безумовно, цікава. Будь-яка робота на будь-якому рівні, і як доктора філософії, так і докторська дисертація, вона має свої дискусійні моменти і свої переваги. Так мені здається, що переваг цієї роботи набагато більше, ніж недоліків якихось питання, які заслуговують на зауваження. Чим вона така цінна, на мій погляд? Тим, що, по-перше, це перша робота в цій галузі загалом, тому що це Марія є першою ластівкою в нашому ЗВО в КНУБА, яка захищається в разовій раді з дизайну зі спеціальності 022. І це, безумовно, і почетно, і складно.
З іншого боку, це перша робота, на мій погляд, яка синтезує в собі, вона є міждисциплінарною, і синтезує в собі питання і архітектури, і містобудування, якась частинка, і мистецтва. І це дало свій такий особливі ознаки на цю роботу, тому що це ускладнило, наприклад, термінологічний словник, да, і понятійний, розробку понятійного апарату. Це все відбувається, це перші якісь кроки, які ми робимо в дизайнерській науці, якраз в тій сфері, яка досі була мало розробленою. І зрозуміло, що така піонерська робота, яка вбирає в собі ці ознаки суміжних спеціальностей, вона, на мій погляд, якраз дає нам можливість якось сформувати і визначитися із майбутніми роботами, які робляться з цієї спеціальності, і по структурі роботи, і навіть ті недоліки, які були, і зауваження, які висловили шановні рецензенти і опоненти, вони є дуже позитивним досвідом, тому що і для не тільки для Марії, не тільки для її керівника, але й, можливо, для всіх нас, хто працює в сфері дизайна, в цій сфері, яка тільки в науковому плані тільки починає формуватися. Тому мені здається, що робота вдалася. Я хочу побажати Марії, щоб вона не кидала цієї складної галузі, наукової галузі, і далі працювала в цій сфері, розвивала свої дослідження, передавала свій досвід студентам, магістрантам, дизайнерам. Ну і всього найкращого я хочу побажати і Марії, і, безумовно, шановному керівнику цієї роботи. Тепер, якщо ви, шановні члени Ради, не проти, ми маємо провести відкрите голосування, коли кожен член спеціалізованої вченої ради має відкрито висловити свою позицію за присудження або відмову ступеню доктора філософії Верес Марії Костянтинівни. Давайте я, мабуть, почну з себе, і потім по черзі всі скажуть свої слова. Значить, я вважаю, що робота Верес Марії Костянтинівні, вона відповідає всім вимогам і критеріям, які пред'являються до робіт, наукових робіт цього рівня. Вона має наукову новизну, вона має теоретичний науковий результат, і не один, вона має практичні результати. Вона є самостійною роботою і вона має, безумовно, перспективу розвитку надалі у часі і просторі. Тому я буду висловлююся позитивно і буду голосувати за присудження Марії Костянтинівні ступеня доктора філософії. Будь ласка, Вадим Аділійович. Дякую. Ну, власне, я вже у відгуки все головне відмітив. Ще раз хочу наголосити на тому, що робота по всім параметрам, всім вимогам відповідає вимогам порядку присудження наукових ступенів доктора філософії. Цілком завершена самостійна робота, яка має безумовні перспективи, що я, власне, і бажаю автору продовжити цю роботу, можливо, по регіонам України, і, звичайно, буду голосувати за. Дякую. Тепер другий опонент. Романа Васильівна, будь ласка, ваша позиція з приводу роботи.
Так, дуже дякуємо. Олександр Володимирович, будь ласка. Зважаючи на актуальність теми, на важливість досягнутих наукових результатів, відповідність змісту і форми представленої роботи, а також на наукову ерудицію авторки роботи, я буду голосувати за присудження ступеня доктора філософії Верес Марії. Так, дякуємо. І Ірина Леонідівна, будь ласка. Так, дякуємо. Ну, зважаючи на широку палітру засобів, широку палітру наукової термінології і міждисциплінарний дійсно характер дослідження, я хочу відзначити це у роботі і, власне, на результати дослідження теж зважаючи, хочу підтримати і буду голосувати за те, щоб присудити ступінь доктора філософії Марії Костянтинівні Верес. Так, дякую. Тепер шляхом відкритого голосування ми приймаємо рішення про присудження Верес Марії Костянтинівні ступеня доктора філософії. Будь ласка, хто за, підніміть руку. Так, дуже дякуємо. Отже, прийнято рішення про присудження Верес Марії Костянтинівні ступеня доктора філософії за 5 членів спеціалізованої вченої ради, проти 0, утрималось 0. Тепер дозвольте мені оголосити прикінцеве рішення. Згідно з результатами відкритого голосування, членів разової спеціалізованої вченої ради ДФ-02-022 за 5, проти 0, утрималось 0, прийнято рішення, що дисертація Верес Марії Костянтинівні «Принципи формування предметно-просторового середовища народних сільських шкіл першої половини ХХ століття в Україні» повністю відповідає вимогам, які пред'являються до дисертації на здобуття ступеня доктора філософії, відповідно порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженому постановою Кабміну України від 12 січня 2022 року, протоколом номер 44, та присудити Верес Марії Костянтинівні ступінь доктора філософії в галузі знань 02 культура і мистецтво, спеціальності 022 дизайн. Прикінцеве слово надається Верес Марії Костянтинівні. Будь ласка. Так, я коротенько. Я хочу подякувати всім присутнім, по-перше, опонентам та рецензентам, шановній голові комісії, за те, що ви знайшли час прийняти участь в нашому захисті, перевірити наукові положення моєї дисертації. Також я окремо хочу виразити велику щиру вдячність моєму керівникові Олії Николаївні Павлівні за те, що вона всі ці роки підтримувала мене і порадами, і добрим словом, активно допомагала на кожному етапі проведення наших досліджень. Також я дуже вдячна Олені Миколаївні, секретареві, за допомогу в організації цього захисту і також за підтримку з відділу, з боку відділу аспірантури і всім присутнім за те, що знайшли час і зібралися сьогодні з нами на захист. Дуже дякую. У мене все. Так, дякую. Чи будуть, шановні колеги, зауваження по проведенню засідання Ради? Немає. На цьому наш захист завершено. Я від імені голови спеціалізованої вченої ради дякую всім за плідну участь в роботі нашої ради і хочу побажати всім мирного неба, спокійного життя і хороших наукових здобутків в майбутньому. Дуже дякую. Дякуємо. За межами протоколу хочеться подякувати керівництву спеціалізованої ради за чітку організацію проведення захисту. Юлії Вікторівні. Щиро дякую. Це мій перший досвід. Я думаю, що будемо далі
розвивати. Початок покладу. Дуже добре.